Один, два. Раз. Один, два. Раз.
Шановні колеги, ми починаємо другий день нашого Рішельє форуму. Насправді це для нас визначна іміджова подія для всієї публічної служби. І скажу, що в рамках Рішельє форуму ми сьогодні продовжимо говорити про потреби людей і про їхні права. Загальна рамка права людини в Україні – оптика змін. Тобто, що ж ми маємо змінювати, як ми змінюємося самі, про це сьогодні буде йти мова, як, власне, і вчора. Але у нас сьогоднішній день, він є особливим. І про те, як же ми можемо гарантувати захист і можливість реалізації своїх прав нашим громадянам. Звісно, все це ми будемо обговорювати сьогодні через призму доброчесності. Змушена традиційно організаційні питання. У случаї, в разі, якщо буде тривога, ви знаєте, на Фейсбук, на Ютуб і так далі. Тобто зараз на всі наші ресурси ми якраз транслюємо наш сьогоднішній захід. Але я би хотіла сказати, що зверніть увагу на ті матеріали, які ви отримали. Там є флеєра, де ви побачите QR-коди. Що стосується QR-коду, ті, хто з нами очно і отримали ці флеєра, фактично в цих матеріалах, це, знову ж таки, можливість, коли ми будемо підводити підсумки нашого сьогоднішнього заходу, можливість того, що ми будемо збирати цитати колег. Якщо раптом хтось із вас почув якийсь меседж, інсайт, щось вас побудило там далі розвивати цю думку, фіксуйте. Тобто це ще одна така унікальна для нас можливість зібрати історію від цього заходу. Тому я дуже хочу, щоб ми ділилися думками і обов'язково прошу долучатися до нашої скарбнички цього форуму. Отож, давайте розпочнемо. Третій рік поспіль ми присвячуємо окремий день темі доброчесності. У нас є і незмінні спікери, за що я, чесно кажучи, дуже дякую. І насправді це сьогодні запит українського суспільства, який ставатиме лише міцнішим. Україна змінюється, і ми змінюємося в такій важкій боротьбі за ідентичність, за самовизначення. І тут ми бачимо цінність і важливість справедливості. Ми з вами бачимо і ціну, скільки ж вартує ця справедливість і публічна доброчесність. А, власне, як це впливає на нашу країну? Отож, на форумі доброчесності сьогодні ми будемо зосереджувати на вашу увагу на завданнях публічних службовців, що, власне, ми робимо і який спосіб ми змінюємо нашу країну своїми діями, які практики існують, які інструменти, які міжнародні зобов'язання зумовлюють наш шлях, наші дії. І, власне, яка наша стратегія? Отож, я вкотре хочу підкреслити, що публічна служба в Україні і має не просто стійкість, ми сьогодні ще маємо спроможність впоратися з усіма викликами, які наразі стоять перед нашою країною. І наше завдання, як успішні, так і яскраві приклади, масштабувати на всю країну. На мій превеликий жаль, інколи за оцією рутинною нашою щоденною роботою ми просто не звертаємо вже увагу на ті дії, на ті видатні історії наших громадян, наших державних службовців, їхні внески в розвиток нашої країни. На жаль, воно проходить вже як рутина. Проте кожен рік нам приносить свої плоди і нові історії наших українських публічних службовців, як чоловіків, так і жінок, які є героями. І ті, хто зараз знаходяться на деокупованих територіях, на територіях, де зовсім поруч ведуться бойові дії, ми ніби не забуваємо, але час від часу через оцю рутину ми можемо просто не звернути увагу, і воно проходить повз. Насправді, в багатьох наших колективах ми маємо колег, які зараз знаходяться на передовій, які воюють. І я маю підкреслити, що
на превеликий жаль, як би сьогодні не було боляче за це говорити, не всі можуть повернутися на свої робочі місця. Не всі зможуть обійняти своїх близьких, тому зараз, колеги, давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх українських героїв. Дякую всім. Шановні колеги і колежанки, насправді сьогодні нам дуже важливо продовжувати діалог про розвиток, про перспективи доброчесності на публічній службі. І сьогодні давайте все ж таки проговоримо про поточний стан справ, проаналізуємо, що можливо зробити, а що над чим варто ще працювати, або що вже було зроблено. Зараз я хочу запросити до відкриття другого дня нашого форуму доброчесності своїх колег, які знають точну відповідь на ці питання. І хотілося б почути, яким сьогодні є порядок денний антикорупційної політики і реформи публічного адміністрування в Україні. Тих, хто може поділитися із нами, будь ласка, проведіть спікера вперед. Тих, хто можуть насправді зараз розставити оці всі акценти. Тому я хочу зараз запросити онлайн з нами пані Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку, містобудування. Я прошу, вона буде з нами сьогодні онлайн. Пані Олена, ми вас бачимо, але зараз я оголошу всіх спікерів для того, щоб вони були поруч зі мною на панелі. Дякую за ваше підключення. І я хочу запросити пана Віктора Павлущика, голову Національного агентства України з питань запобігання корупції. Я хочу запросити сюди пана Семена Кривоноса, директора Національного антикорупційного бюро України, і також пана Олександра Цивінського, директора Бюро економічної безпеки України. Будь ласка, колеги, сідайте. І ми розпочнемо із пані Олени. Пані Олена, я, по-перше, щиро рада, що ви все ж таки знайшли можливість, час доєднатися до нашого форуму. Ви були вчора, я вам дуже вдячна. Сьогодні у нас в рамках нашого форуму другого дня ми продовжуємо, але акцент у нас на доброчесність. Я, насправді, можу не представляти вас нашій аудиторії, але, як то кажуть, так годиться. Тому буквально кілька слів про вас все ж таки сказати. Колеги, пані Олена Шуляк, для тих, хто не знає, скажу, що в першу чергу це українська політична діячка, голова Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, і починаючи з грудня 2022 року. Магістр з бізнес-адміністрування, сертифікований аудитор і в минулому член правління БРДО, співзасновник спілки українських підприємців. Пані Олена, сьогодні ми з вами продовжимо говорити про права людини. Проте будемо дивитися на них через призму доброчесності. Я, власне, неодноразово повторюю одну і ту саму тезу, що доброчесність лежить якраз в основі спектру цінностей публічних службовців. І у великій мірі з вами, як з очільницею нашого профільного комітету, ми з вами неодноразово вже обговорювали під час нашої роботи над законопроектами, ми торкалися питання цінностей і принципів. І саме цінності є такою рушійною силою, що забезпечують рух державницького апарату. Давайте так, законопроекти, які стосуються питань державної служби, служби в органах місцевого самоврядування, так чи інакше про доброчесні процедури, доброчесних кандидатів і доброчесних публічних службовців. І тому одразу перше питання до вас. Сьогодні
ви як голова комітету можете розповісти нам трошки більше, підсвітити про те, над чим, власне, сьогодні працює комітет і які ключові законопроекти є на порядку денному? Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, пані Наталя. Я дякую за можливість вже другий день бути долученим до всіх подій, які проводяться на базі Рішельє форуму. Ви знаєте, в нас сьогодні назва нашої сьогоднішньої події, вона пов'язана з доброчесністю. Якщо подивитись трошки ширше, що таке доброчесність, ще за Аристотеля були різні формулювання, але мені здається, що, на жаль, повномасштабне вторгнення, велика війна принесла ще одне забарвлення до того, що таке доброчесність, і це забарвлення, це формулювання, воно пов'язано зі словом «справедливість». Тому що, коли ми зараз говоримо про доброчесність, ми розуміємо, що це право на справедливі рішення, це право не про лозунги, це право на прозорість впливу, на правильні процедури і на те, щоб в публічні люди, які знаходяться в публічній службі, щоб вони все ж таки захищали суспільне благо. Завдяки вашій допомозі і нашій, скажімо так, комітетській роботі за останні декілька років ми зробили величезний крок у формуванні законодавства. Нарешті був прийнятий закон про службу в органах місцевого самоврядування. Я скажу чесно, що коли ми починали працювати над цим законом, в державі навіть не було статистики, а скільки в нас осіб працює в органах місцевого самоврядування. Я дуже щаслива, що ці правила, які стосуються і прозорих процедур, і професіоналізації, і можливості залучати кваліфікованих працівників, що вони стосуються на сьогодні, це якраз більше ніж 100 тисяч людей, тих, хто працюють саме в органах місцевого самоврядування. Другий важливий законопроект, він вже став законом, починає працювати. Ми вчора обговорювали про те, що навіть вже в бюджеті 26-го року заложені відповідні кошти на те, щоб працювала справедлива система оплати праці, яка стосується грейдів. Будемо сподіватися, що тих порушень, які могли бути раніше, коли викривлялася і заробітна плата, коли можна було гратися з преміями, коли порушувався цей баланс справедливості, що цей вже ухвалений закон зніме. 13478-1 закон, який ми будемо намагатись, ми вже його ставили в порядок денний на минулому пленарному тижні, будемо намагатись робити це на наступному. Дуже важлива для нас історія, вона стосується повернення конкурсів. Над текстом цього законопроекту працювала урядова команда і безпосередньо команда НАЦ на чолі з пані Наталею. І ми розуміємо, як важливо зараз, коли ми говоримо навіть, що в нас ідуть воєнні дії, все одно нам потрібно повертатися до правил, до процедур, до повернення конкурсів. І, звичайно, ми розуміємо, що це не буде діяти одразу, і навіть цим законопроектом передбачено, що це буде впровадження з червня по вересень 2026 року, але на сьогодні повернення до зрозумілих чітких правил є тим дороговказом, який парламент обов'язково повинен виконати. Більше того, цей законопроект є маркером, індикатором Ukraine Facility, щонайменше 400 мільйонів євро отримаємо за його ухвалення до українського бюджету, і будемо сподіватися, що ці всі чинники будуть впливати на те, щоб цей законопроект перетворився на закон. Хотіла би декілька слів сказати, тому що коли ми говоримо про доброчесність, ми автоматично розуміємо, що замало навчань, замало конкурсів, замало певних інформаційних кампаній, повинні бути ще й впроваджені на рівні держави різні антикорупційні запобіжники. І, скажу чесно, Верховна Рада не просто ухвалювала, не дуже їй це вдалося просто ухвалити антикорупційну стратегію. І зараз, після того, як був ухвалений закон про антикорупційну стратегію, урядом була розроблена державна антикорупційна програма. Зараз уже пройшов певний час. Тут є пан Віктор Павлущик, і я думаю, що на сьогодні ніхто краще не знає, яким чином, які індикатори не виконані, де потрібно переглянути державну антикорупційну програму. І тут Верховна Рада також готова допомагати, тому що ми розуміємо, що саме державна антикорупційна програма, вона містить конкретні дії, які будуть знижувати корупційні ризики, які будуть надавати нові рішення. І, звичайно, всі ці
ці речі будуть відображатися на добробуті нашої держави, на добробуті наших громадян. Якщо ми говоримо сьогодні про людей, які служать в органах місцевого самоврядування, перш за все, в нас, ви знаєте, що парламент не виконав досить серйозний індикатор Ukraine Facility, він стосувався нагляду за законністю рішень. На жаль, не всі фракції, не всі групи згодні з тим, що такий нагляд, який працює в Європейському Союзі, потрібно запроваджувати. Зараз у нас вже є, ми робимо третю спробу для того, щоб такий нагляд вести, але в новому зареєстрованому законопроекті ми для органів місцевого самоврядування взагалі не передбачили електронний реєстр, таку цифрову платформу, де б ці всі акти органів місцевого самоврядування збиралися в одному місці для того, щоб за їх законність відбуватися швидше і простіше. Я нагадаю, що коли ми говоримо, а що ж там за такі акти, де можуть відбуватися порушення, звичайно, це питання, які пов'язані з землею, це питання, які пов'язані з тарифами, з комунальним майном, з розподілом бюджету. І на сьогодні ми бачимо досить таку, бачите, величезний спротив і на ухвалення таких ініціатив, тому що той новий законопроект, який ми зараз на заміну цього проваленого будемо розглядати, він, по-перше, не містить цих цифрових реєстрів, і він досить такий загальний, задає таку лише рамку і не дає ефективних механізмів до його виконання. Тому, коли ми говоримо про питання доброчесності, ми як держава повинні ще й забезпечувати відповідними механізмами для того, щоб ця доброчесність була підкріплена не просто словами, але й безпосередньо діями. Величезний прорив, ми вважаємо, це ще ухвалення закону про лобізм, він буде стосуватися багатьох з нас, тому що ми будемо суб'єктами закону про лобіювання. І дуже би хотілося, щоб зараз, коли йде його активна імплементація на рівні підзаконних актів, на рівні створення відповідних реєстрів, щоб це відбувалося ефективно, результативно, для того, щоб ця система, цей механізм діяв. І на заключення я би хотіла сказати, що я особисто за часів нашої каденції дуже пишаюсь трьома напрямками реформ. Я вважаю, що нам вдалося зробити дуже багато позитивних речей саме в системі антикорупції. Ну, ми не будемо пригадувати липневі події, але все, що було зроблено до цього, мені здається, точно цими результатами можна пишатися. Ми зробили величезний прорив цифровізації, яка є також запобіжником для того, щоб не було корупційних ризиків і прозорі правила працювали. Ми, звичайно, пишаємося реформою в сфері земельних відносин. Хотілося б, щоб всі ці речі, які ухвалювала Верховна Рада, над всі законопроекти, над якими працює комітет, щоб вони мали вплив на добробут наших громадян, на розвиток суспільного блага. І я хочу подякувати всім, хто працює в публічній службі, всім, хто є частиною органів місцевого самоврядування, державної служби, хто сумлінно 24/7 виконує свою складну роботу, тому що від кожного вашого невеликого внеску можуть складатися великі справи і великий розвиток нашої держави. Тому величезне вам дякую і слава Україні! Героям слава! І пані Олена, не вимикайтеся. Я вам дуже дякую за ці акценти. Дуже інформативно. Тепер ми знаємо, як комітет працював і Рада, в тому числі, над просуванням антикорупційних законодавчих ініціатив. В тому році ви підтримуєте нас кожен рік на нашому Рішельє форумі. І якщо пам'ятаєте, я усім нашим спікерам задавала одне і те саме питання. Що таке взагалі ця доброчесність? Що воно таке? Що це за слово таке? Цьогоріч, я думаю, що потрібно все ж таки зберегти цю традицію і трохи з уточненим запитанням з огляду на тему нашого сьогоднішнього форуму. Пані Олена, як ви вважаєте, чи є доброчесність тим фундаментом, на якому будується довіра громадян до державної влади? І якщо так, то чи можемо ми сказати, що вона є правом людини на доброчесну публічну службу? І, власне, можете пояснити, чому ви так думаєте, в залежності від того, яку відповідь ви дасте? Вибачте, не включила мікрофон. Я вже починала свій виступ з того, що повномасштабне вторгнення
додало нових барв до питання, до формулювання доброчесності, воно пов'язане з словом справедливість, але я погоджуюсь на 100%, що сьогодні доброчесність – це і справедливість, і фундамент довіри до всіх тих дій, які на сьогодні робить влада. І для нас потрібно розуміти, коли ми створили однакові правила для всіх, коли ми ці правила зробили доступними для всіх, коли ми пояснили, як працюють ці правила, це якраз і формує ту довіру до всіх дій влади на всіх рівнях. Я скажу чесно, коли є корупція, коли є домовленості, коли є якісь там кулуарні речі, довіра дуже швидко зникає. Тому нам важливо працювати в цих напрямках, пов'язуючи доброчесність і антикорупційні запобіжники для того, щоб саме довіра зростала. І я скажу чесно, ми всі повинні дуже чітко усвідомлювати, що ми знаходимося всі на службі, і наше головне завдання – це служити українському народу і робити все для того, щоб країна максимально розвивалася. Дякуємо вам. Дякуємо за ваше включення, за ваші інсайди, за ваші коментарі, за вашу роботу. Тому зараз, колеги, ми переходимо вже до наших спікерів. І перший, хто з нами офлайн доєдналися, я щиро рада вітати колегу Віктора Павлущику, голову Національного агентства з питань запобігання корупції. Знову ж таки, я собі дозволю зараз декілька слів. Звісно, не треба представляти, проте я все ж таки це зроблю для того, щоб у нас було більш широке представлення, що це за людина. Насправді, пан Віктор розпочав свою професійну діяльність в Службі безпеки України, потім долучився до Національного антикорупційного бюро, ну і пройшов шлях від позиції детектива до керівника відділу детективів. Сьогодні він очолює одне з ключових інституцій, яка формує антикорупційну політику і зміцнює доброчесність в публічному секторі. Пане Вікторе, я дуже рада вас вітати сьогодні на відкритті цього форуму, нашого форуму доброчесності. Чесно кажучи, напевно, саме з вами я починаю ранок тижня і вами закінчую в п'ятницю ввечері. Ми так само обговорюємо поточні справи. У нас дуже багато спільного і певний перелік нашої співпраці співпадає. І, напевно, це не дивно. Тому інколи кожен день ми зізвонюємося, тобто зранку, тому що є поточні питання, і вони всі на перехресті – публічна служба і питання доброчесності. Тому у мене є перше питання. Сьогодні я традиційно прошу розказати буквально кілька слів про основні пріоритетні напрями діяльності Національного агентства запобігання корупції. І що зараз в списку ваших нагальних справ? Сьогодні в залі є як очільники наших державних органів, так і представники служб управління персоналом і уповноважені з антикорупційної політики. На які тенденції сьогодні вони мають звернути увагу в своїй роботі? Це перше питання. Доброго дня, колеги. Пані Наталі, дякую за представлення, дякую за запитання. Невеличкий короткий вступ до відповіді на поставлені запитання. Перше, дуже вдячний бути присутній тут другий рік підряд на Рішельє форумі. Це дуже важливий захід для синхронізації тих результатів, які є і в нашій співпраці, і загалом інших органів, залучених до цього процесу. Я переконаний, що доброчесність, і дуже складно виступати другим після пані Олени, яка дуже добре орієнтується в роботі нашого агентства, і половину інформації, яку я міг донести, я змушений буду тепер повторювати або говорити трошечки менше. Тому питання доброчесності, як вже було відмічено пані Оленою, це питання довіри. Але крім питання довіри, це також питання безпеки і європейської інтеграції України, бо питання доброчесності публічної служби, воно завжди буде нагальним в розрізі вступу України до Європейського Союзу. Також ми в розрізі питання безпеки маємо розуміти, що Україна вже 4-й рік перебуває в стадії повномасштабної війни.
Загалом в стані захисту від агресії нашого ворога Україна перебуває 11 років. І я переконаний, що якраз питання безпеки країни, воно теж полягає в питанні доброчесності державної служби. Відповідаючи на ваші запитання з приводу, почну, напевно, пріоритетів. І деякі з них так само були озвучені пані Оленою, це логічно, але тут в мене так само буде заклик до народних депутатів. Зараз, звичайно, є надважливим питання реалізації антикорупційної стратегії та державної антикорупційної програми, які діють до завершення цього року, 2025 року. І питання тих заходів і тих необхідних реформ, які передбачались попередньою державною антикорупційною програмою, можна легко відслідкувати в інформаційній системі моніторингу державної антикорупційної політики. Єдиному прикладі такої IT-системи взагалі в світі. Тому, якщо в кого буде зацікавленість ознайомитись, подивитись, можна спокійно цю інформацію отримати в режимі онлайн. Що стосується звернення мого і в тому числі до народних депутатів, звичайно ж, зараз проходить етап підготовки нової антикорупційної стратегії. І тут вже важливим буде подальша підтримка народних депутатів в розрізі підтримання антикорупційної стратегії, яка розробляється щонайменше 17 групами експертів, які займаються реформами в конкретних сферах життєдіяльності, і вони направлені, звичайно ж, в першу чергу на забезпечення доброчесності загалом публічної служби, на мінімізацію корупційних ризиків у всіх сферах. І один з важливих аргументів, так само повторюю за пані Оленою, це питання цифровізації. Бо цифровізація процесів, вона приведе до того, що приводить до того, що мінімізується дискреція державних службовців, а там, де немає дискреції, там і немає корупції. Комп'ютер не попросить хабар. Та ми, звичайно, рухаємося в напрямку того, що штучний інтелект може розвинутися і до такого напрямку, але ми маємо бути до цього готові в майбутньому. Щодо інших пріоритетів, так само було озвучено пані Оленою, це питання функціонування Інституту доброчесного лобіювання. І вже з 1 вересня діє реєстр прозорості. І активну функцію зараз Національне агентство виконує в пропагуванні цього інституту, бо питання доброчесних впливів на прийняття нормативно-правових актів в державі, воно є дуже нагальним і важливим. І тут є два важливих аспекти цієї діяльності. Це прозорість розуміння як представниками державної служби, так і народними депутатами, так і бізнесом розуміння процесів, як вони виникають, як вони можуть впливати на прийняття рішень і як вони можуть почути, це зі сторони, наприклад, депутатів державної служби, бізнес в питаннях, які їх цікавить. І другий аспект питання лобіювання – це чіткі правила гри. Він визначає чіткий порядок, чіткі правила, які є плюси легального впливу на прийняття рішень в державі. І тут зі своєї сторони не буду далеко лізти в деталі, але важливим є аспект того, що легалізоване питання доброчесних впливів в державі, тобто питання лобіювання, воно є позитивним як і для державних службовців, так і для представників бізнесу. І це не є жодним чином певним навантаженням для державної служби. Третім, звичайно, в пріоритеті продовження того, що озвучувала пані Наталя в своєму запитанні, це, звичайно, є питання розбудови доброчесності в публічному секторі. І тут є дуже багато напрямків роботи, це і розробка анкет доброчесності, які ми знаходимося постійно в комунікації. Це і питання спеціальних перевірок, як один з елементів недопуску недоброчесних представників до публічної служби. І тут принагідно, маючи можливість звернутися до народних депутатів, акцентував би на тому, що одним з важливих кроків в подальшому це для роботи як Національного агентства державної служби, так і Національного агентства запобігання корупції, так і всіх інших державних органів, які на даний момент мають запит на набір нових працівників до себе на роботу, є питання підтримання законопроекту, який був зареєстрований 2 тижні назад і підготовлений Національним агентством з приводу спрощення процедури проведення спеціальних перевірок в період воєнного стану. Це питання є досить нагальним і буду просити підтримки народних депутатів в цьому запитанні. Що ж стосується питань тенденцій,
то тут важливим потрібно розуміти, що Національне агентство в своїй діяльності базується на конкретних цифрах, на які ми можемо аргументовано сказати, який вони мають вплив на суспільство і який має суспільство вплив на питання доброчесності, питання запобігання корупції. Бо доброчесність і запобігання корупції – це є невід'ємними термінами. І тут важливим є, я завжди акцентую, що понад 80% громадян України, вони вважають корупцію другою по важливості проблемою в країні. І це важливо в тому розумінні, що це не питання конкретної цифри корупційних проявів в країні, це питання більше про бажання, про те, що в нас є високий рівень нетерпимості до корупції, і понад 80% людей проявляє цей інтерес шляхом бажання жити в країні без корупції. А от наступні результати наших досліджень показують, що прояви корупції, вони з кожним роком зменшуються активно. Наприклад, останнє дослідження за попередній рік, за 24-й, воно показало результат 18,6% людей, які стикались безпосередньо з проявами корупції. В попередньому році це було 21%, а якщо брати цифру 10 років назад, то ця цифра була понад 70%. Тому якраз в розрізі тенденцій це, напевно, найкращі цифри і найкращі прояви. Важливим в цьому питанні також є, звичайно, розбудова менталітету, розбудова підходів держави до питань розвитку доброчесності на публічній службі. І тут хотів би зі своєї сторони сказати, що, звичайно ж, найбільше, з чим стикаються громадяни в комунікації з Національним агентством, це, звичайно, реєстр декларацій. Це публічні службовці, які подають декларації, а також громадянське суспільство і просто громадяни, які можуть з цими деклараціями прозоро ознайомлюватись. Але важливим в сприйнятті цього, це є, звичайно, сприйняття того, що Національне агентство підходить з позицій того, що перевірки декларації, вони не потребують перевірки всіх декларацій. І якщо можна так сказати, то підхід ставлення до публічної служби, він полягає в певній презумпції доброчесності. Тобто ми вважаємо, що більша частина державної служби, більша частина публічної служби – це не старе поняття чиновник, яке завжди сприймається в негативному розумінні. Це питання громадян, які несуть відповідальність за державу, реалізують ті реформи, які зазначені в державній антикорупційній програмі, а вже питання недоброчесних – це вже питання, в тому числі, правоохоронних органів. Я дякую. Дякую за таку змістовну відповідь. Ну і у мене все одно буде традиційне питання, яке буде стосуватися сьогодні абсолютно всіх спікерів. Запитання полягає в тому, що чи є доброчесність тим фундаментом, на якому будується довіра громадян до державної влади? І якщо так, то чи можемо ми сказати, що вона є правом людини на доброчесну публічну службу? І, власне, чому ви так думаєте? Однозначно так. Це і право, це і вимога, це і обов'язок державної служби. Бути доброчесним, виконувати якісно свої функціональні обов'язки. Чому я, напевно, аргументував з позиції того, що сьогодні на вступному слові ви запросили керівників антикорупційних органів, і всі вони були призначені на свої посади за результатами відкритих, прозорих конкурсів, в тому числі за участю міжнародних експертів, представлених в цих комісіях. І питання доброчесності – це було наскрізне питання до всіх етапів конкурсу, яких ми проходили. Один з конкурсів нас об'єднує, це на посаду директора Національного антикорупційного бюро України, де брали участь всі з присутніх. Тут я, напевно, наголосив би якраз на питанні самого елементу доброчесності та сприйняття цього терміну, в тому числі і звичайними громадянами. Як голова делегації від України до ГРЕКО, групи експертів по боротьбі з корупцією, я відмітив би, що є одна така рекомендація, яка передбачає
наявність уніфікованих критеріїв для визначення доброчесності кандидатів на посади суддів, які призначаються в Україні. І буквально десь півроку назад Вища кваліфікаційна комісія суддів прийняла такі уніфіковані правила, вимоги до доброчесності. І я вважаю, що це якраз також один з елементів чітких правил гри, які необхідно застосовувати загалом і масштабувати на всю державну службу. Бо питання доброчесності – це теж не якесь віртуальне значення, і сприйняття доброчесності в кожного окремого організму, воно різне. Але є чіткі критерії і чіткі вимоги, які можуть формулювати якраз доброчесність для заняття державної служби. Тому, звичайно, для мене це доброчесність як і елемент вимоги до кандидатів при вступі. Доброчесність – це як і вимога до кандидата при виконанні ним службових обов'язків, це як і навіть не право, а як обов'язок державного службовця бути доброчесним. Я вам щиро дякую за такі змістовні, ґрунтовні відповіді. Колеги, давайте ми поаплодуємо пану Віктору. Дякуємо за ваш виступ, за те, що ви сьогодні з нами. Ми продовжуємо і рухаємося далі. Колеги, зараз я хочу вам представити пана Семена Кривоноса, директора Національного антикорупційного бюро. Я, по-перше, дуже дякую вам, пане Семене, що ви відгукнулися на запрошення і що сьогодні ви з нами. На початку розмови, вже буде традиційно, я буду представляти спікерів, не дивлячись на те, що ви їх всіх дуже добре знаєте, але є, скажімо так, позиція, як то кажуть, це треба зробити і все. І тому, пане Семене, я буквально кілька слів. Професійний шлях пана Семена охоплює різні, абсолютно різні сфери. Від роботи в районній державній адміністрації, я ще ті часи пам'ятаю, в територіальних органах Міністерства юстиції України, до керівних посад в Одеській митниці. І також пан Семен працював в міжнародній організації, очолював Державну інспекцію архітектури містобудування. І сьогодні, як директор Національного антикорупційного бюро, ви поєднуєте і практичний управлінський досвід, із стратегічним баченням розвитку інституцій, які мають ключове значення для утвердження доброчесності та боротьби з корупцією в Україні. Пане Семене, перше питання. Ми з вами зустрічаємося вже втретє на цьому форумі. Ви вже втретє, і кожен рік ви говорите про акценти. І в рамках цьогорічного форуму хотіла би підкреслити, що насправді ви задавали кожен рік тон роботи і говорили про виклики і тенденції. Пане Семене, які сьогодні пріоритети стоять перед Національним антикорупційним бюро і що в першу чергу ви хочете зробити і на що в першу чергу у вас направлені ваші зусилля? Вже втретє, це вже стало традицією, не дивлячись на доволі складну ситуацію навколо Національного антикорупційного бюро. І дуже гарна тема поговорити про доброчесність, про наші виклики. Доброчесність – це те, що може працювати і має працювати в незалежних інституціях. А незалежні інституції – це основа демократії, взагалі good governance, усі всі гарні і чудові слова, які написані на цих плакатах, можуть працювати тільки в незалежних інституціях. Незалежність цих інституцій має бути, це не свавілля, тобто незалежність не має в жодному випадку бути синонімом свавілля. Незалежність інституцій має бути забезпечена через відкриті конкурсні процедури, через незалежність людей, які приймають рішення. В даному випадку, якщо говорити про НАБУ і САП, то це детективи, да? Тому що вони приймають процесуальне рішення і найбільшу відповідальність несуть вони. Тому в них має бути належний ступінь незалежності для того, щоб реалізовувати основну функцію бюро боротьби з топ-корупцією. Незалежність гарантується від механізмами протидії будь-якому політичному тиску і втручанню. І це має стосуватися абсолютно всіх інституцій. Будь-яка інституція, яка підпадає під політичний тиск, викликаний політичною доцільністю, рано чи пізно почне втрачати найдоброчесніших кадрів. Не може в інституції, в якій не забезпечені всі гарантії незалежності від політичного тиску, функціонувати належно, виконувати свої функції і зберігати доброчесних людей. Їх або перетворять на недоброчесних,
або видавлять. Натомість, якщо в інституції існують, як я говорю, всі гарантії незалежності, а і ще важливо, підзвітності, контролю і відповідальності, недоброчесні кадри або не потраплять, тому що будуть стояти і спрацьовувати бар'єри, або їх просто видавлять, або заставлять працювати відповідно до норм і правил прозоро. Тому ми не можемо говорити про доброчесність як про щось абстрактне, яке щось йде всередині, я не беру хабарі, чи я там просвітлений якийсь, чи щось іще. Ні. Доброчесність – це особливий, забезпечений механізмами в незалежній інституції, поведінка державного службовця. Оце важливо. І тому ми пройшли, крім кризи, яку ми пройшли в липні, яка стосувалася напряму нашої незалежності, Національного антикорупційного бюро, яку ми подолали, але не до кінця, тому що ми спостерігаємо продовження тиску, дискредитаційних кампаній, але між тим ми, як інституція, пройшли вперше в своїй історії незалежний міжнародний аудит. Як це прописано в законі? Тому що НАБУ є доволі прозорою підзвітною інституцією. Через брудні медійні кампанії це намагаються продемонструвати, що це не так, але насправді ми дуже підзвітна інституція. Ця підзвітність забезпечується через механізм міжнародного аудиту, через постійне звітування президенту, Кабміну, антикорупційному комітету Верховної Ради, через наявність громадської ради, через надзвичайну увагу суспільства, надзвичайну увагу наших і друзів, і ворогів, якими є особи, які дотичні до корупції. І тому НАБУ є прозорим і підзвітним органом. Тому ми пройшли міжнародний аудит, який надав низку рекомендацій. І от базуючись на цих рекомендаціях, ми затвердили нову стратегію і будемо працювати над головним запобіжником будь-якого політичного тиску, над доброчесністю нашого персоналу, над удосконаленням механізмів внутрішнього контролю, підзвітності і прозорості. Це наш найголовніший фокус буде. Це те, що найкраще захистить наших співробітників від будь-якого тиску. Безумовно, від політичних фокусів, які трапилися в липні, складно убезпечитися, але я сподіваюся, що цього вже більше не повториться. Тому будемо фокусуватися на роботі. Є величезний план імплементації рекомендацій міжнародних аудиторів. Величезна частина якраз стосується розділу «Інтегріті» і покращення практик внутрішнього контролю. Дякую. Дякую, пане Семене, але ж все одно традиційне буде питання для всіх, і я його знову вам вертаю. Як ви вважаєте, чи доброчесність є тим фундаментом, на якому будується довіра громадян до державної влади? І якщо так, то чи можете ви сказати, що вона є правом людини на доброчесну публічну службу? Я думаю, що найперше, на чому має будуватися довіра суспільства, це справедливість і прозорість прийняття рішень, розрозумілість рішень і однакове застосування правил до всіх. А доброчесність, так, безумовно, але я все ж таки ставлю її після цього на друге місце. Безумовно, справедливі прозорі рішення можуть приймати тільки доброчесні люди, які працюють в ефективних незалежних інституціях. Отакий взаємозв'язок. Не можна доброчесність, це моє переконання, можливо, воно і неправильне, але це так, воно її не можна розглядати як щось окремо від цих речей. Мені так здається. Тому так багато у нас фокусу уваги там, на деклараціях, да? На перезавантаженні БЕП, вже там керівник БЕП скаже, на конкурсах. Це все елементи якраз під формування доброчесного середовища в інституціях. Дякую. Дякую за відповіді. Колеги, аплодисменти пану Семену. Дякуємо вам. І зараз ми переходимо до нашого наступного спікера в цій частині. Пане Олександре, по-перше,
Ми дякуємо, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до нас на форум. Буквально, колеги, вже буде традиційно, я буду все одно представляти кожного нашого спікера, так що, да. Свій професійний шлях пан Олександр розпочав ще у 2003 році на слідчих і керівних посадах в правоохоронних органах. Згодом у 2015 році приєднався до Національного антикорупційного бюро України, де пропрацював іще 10 років. І цьогоріч він очолив один із ключових антикорупційних органів Бюро економічної безпеки України. Пане Олександре, ще раз дякую, що ви сьогодні з нами, і ми перейдемо зараз до нашого обговорення. По-перше, ви в нас вперше. Така собі тавтологія на нашому форумі доброчесності. І мені здається, що це такий хороший майданчик для того, щоб розповісти нам і нашим гостям про ті пріоритети, які сьогодні стоять перед вами, як перед новим очільником Бюро економічної безпеки. І ми не так давно безпосередньо з вами обговорювали якраз зміни до закону про Бюро економічної безпеки, точніше, як їх ефективно запровадити. І один із важливих моментів – це якраз питання доброчесності і як реалізувати в рамках атестації працівників Бюро економічної безпеки. Це перше питання. Доброго дня всім, пані Наталія. Мені дуже приємно сьогодні бути тут. Цей майданчик під вашим лідерством дає можливість висловитися з приводу надзвичайно важливих питань, які в цілому турбують суспільство, мають значення для кожного державного службовця, для керівника і є в якійсь мірі визначальними для розвитку нашої держави, тому що державна служба – це як така кров, яка забезпечує функціонування усього організму держави, який в тому числі і в цілому працює на інтереси громадян. Так, дійсно, щодо доброчесності, от я якраз слухав попередніх спікерів, міркував, і в конкретно моєму випадку це практичний виклик, який вже сьогодні ми розпочали втілювати в життя, і в нас є два формати – робота всередині інституції і робота назовні. Дуже вірно було підмічено таку певну, ну не те, щоб дорівнює, але доброчесність – це точно про справедливість. Справедливість, якщо вже ми йдемо більше до нашої інституції, це про рівність умов для всіх, зокрема для суб'єктів господарювання. Тому що найрозвинутіші країни світу, вони досягли свого рівня саме тому, що є рівні умови для всіх. І отут якраз в контексті державної служби, як на мене, саме доброчесність створює рівні умови для талановитих людей потрапити на державну службу, втілювати в життя певні ідеї, принципи, які дозволяють реалізовувати основне завдання державної служби. Ось. І відтак, тепер ключове наше завдання – це провести якісну, об'єктивну переатестацію. І тут дуже важливий теж момент, що ми вже не перше десятиліття, фактично так, з 2014 року розпочалися ці всі процеси, працюємо в сфері конкурсів, вивчення кандидатів, і дуже важливо досягати баланс. Там, де ми вивчаємо певного кандидата, перевіряємо його з повагою до самого кандидата. Як на мене, це дуже важливий такий елемент балансу. І тому ключовий пріоритет на теперішній момент у нас – це провести екологічну атестацію, для того, щоб ті працівники, які гідні працювати, продовжили свою роботу, і створити умови для того, щоб ті, хто є назовні, хотіли прийти в нашу інституцію і працювати. І ви знаєте, тут такий от термін, що таке доброчесність. Ну, воно, в принципі, є певне визначення в законі про запобігання, але очевидно це тоді, коли людина свої слова і дії завжди асоціює з правдою та виконанням закону. От якщо такий короткий формат сказати. І теж дуже важливо підмітити, що по великому рахунку доброчесність –
це чесне виконання своєї роботи на будь-якій сфері. Якщо ти державний службовець, ти ефективно виконуєш свої функціональні обов'язки, досягаєш тої мети, заради якої ти прийшов в державну службу. Якщо ти працюєш в приватному секторі, доброчесність з твоєї сторони – це виконати вимоги закону і сплатити відповідні податки. І як би це не звучало, але факт полягає в тому, що доброчесність – це єдиний шлях до перемоги. Ну, давайте будемо відверті. Особливо на початку війни саме відсутність цієї компетенції в країни-агресора дозволила нам значно меншими силами перемагати там, де це, здавалось би, було неможливим. Ми всі пам'ятаємо їхні теж там різноманітні проблематики, але і в нас теж точно не все ідеально, і з цим точно треба працювати. І по великому рахунку сьогодні ті, хто знаходяться в окопі на фронті, вони дають нам час для того, щоб ми своєю ефективною роботою, кожен на своєму місці, не має значення, де він, чи він державний службовець, чи він підприємець, чи він відповідний працівник, доброчесно ставився до тої можливості, яка є на сьогодні. Тому що отримати зарплату в конверті не зовсім доброчесно. Не виконати свій функціонал на державній службі також. А от якщо ми всі до цього поставимося дійсно щиро, то тоді, очевидно, той час, який точно не безмежний, який нам виділений, ми зможемо ефективно використати і перемогти. Тут я вам дуже дякую. Ви окреслили пріоритети рамку. Мені зайшло екологічна атестація проведення і зачепило слово гідність. Тобто ми говоримо зараз про доброчесність з точки зору гідності. Насправді доброчесність – це ж вибір кожного. Бути доброчесним або не бути доброчесним, правильно? Тобто це наш вибір. Так, ви знаєте, це дуже насправді актуальне питання, тому що, як казав Віктор, такий термін чиновник. Ну, тобто він негативно сприймається в суспільстві, але давайте все ж таки подивимося на ситуацію, коли людина щиро йде на державну службу для того, щоб виконати, для того, щоб служити. Але якщо ця людина туди йде, проходить відповідні конкурси, дуже багато зі свого особистого виставляє на певний публічний огляд, ми точно повинні ставитись до цих людей з повагою. Звичайно, громадське суспільство, відповідні організації мають перевіряти, але я вважаю, що має бути і екологічний баланс. Тому що якщо ми хочемо, щоб на державній службі дійсно були кращі з кращих, то має бути мотивація туди йти. І от на теперішній момент я знаю, що ви як та людина, яка, напевно, найбільше знає про всі проблеми державної служби, точно мене в цьому плані підтримуєте. Оскільки, знаєте, кожна людина в своєму житті з позитивної точки зору робить те, що їй вигідно. Знаходить найкращого в житті партнера, бо з ним гарно можна провести життя. Знаходить найцікавішу роботу, бо там можна втілити в життя. Не завжди. Не завжди. Найкраща людина, найкраща робота. Я маю на увазі, що коли ти знаходиш те, що тебе наснажує, ти готовий віддаватися і звершувати. Це правда, так. Ось. Але це мають бути гарні, компетентні, професійні люди, і ключове, вони повинні хотіти йти на цю службу. Тому я про екологічність і баланс. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. І ви паралельно відповіли на запитання щодо довіри громадян до державної влади і що вона є правом людини на доброчесну публічну службу. Так, і тут, знаєте, знову ж таки, в цій частині можна сказати про рівність. Кожен підприємець, я зараз з ними дуже багато комунікую, бажає, щоб він був в рівних умовах служби. Але я думаю, і кожен державний службовець також хоче бути в рівних умовах з іншими державними службовцями. І я думаю, що кожен кандидат доброчесний теж хоче бути в рівних умовах з іншими кандидатами. От якраз це відповідь така більш глибша на це питання. І це дуже важливо, от якраз, щоб кожен відчував справедливість через оцінку якісну доброчесності, наприклад, при потраплянні на державну службу.
Ми дякуємо вам і аплодуємо. Дякую за ваші відповіді, змістовні. Це ваш свіжий погляд, і дуже цікаво зараз буде якраз, оскільки ми плавно переходимо до нашого спеціального гістя. В першу чергу, пане Вікторе, я хочу подякувати вам за підказку, тому зараз всі зрозуміють, чому. Сьогодні ми запросили нашого спеціального гістя, і цьогоріч цим гостем стане Меттью Мюррей. Він не зміг долучитися до нас сьогодні в Україні, тому що, ну, по-перше, у нас він в Сполучених Штатах, у нас зараз ми не співпадаємо по часу. Це по-перше. По-друге, я хотіла сказати, що чому саме ми обрали цього гостя, оскільки у нас був певний перелік. Я хочу сказати буквально декілька слів, оскільки життєвий шлях пана Меттью Мюррея – це такий яскравий приклад поєднання державної служби, міжнародної дипломатії, роботи з громадянським сектором, громадянським суспільством. Він починав свою кар'єру ще в Конгресі Сполучених Штатах і працюючи над питанням зовнішньої політики і національної безпеки. І особливою сторінкою в його біографії є співзаснування Центру ділової етики і корпоративного управління. Хотіла підкреслити, що ця організація не є комерційною, і вона допомагала в розбудові ринкової економіки і зниження корупційних ризиків в країнах Східної Європи і Центральної Азії. Він також обіймав високі посади в уряді Сполучених Штатах і в агентстві USAID. Робота була якраз на посадах зосереджена на просуванні економічних інтересів Сполучених Штатів через зміцнення верховенства права і боротьбу з корупцією. Протягом усієї своєї кар'єри пан Мюррей постійно працював на перетині права, міжнародної політики і економіки, допомагаючи країнам в перехідному періоді будувати ефективні і прозорі інституції. В жовтні 23-го року Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку висунуло кандидатуру пана Мюррея, а Кабінет міністрів України призначив його до складу комісії з відбору нового голови Національного агентства з питань запобігання корупції. І пан Мюррей у нас, так сталося, є запрошеним професором Колумбійського університету і консультантом Американської асоціації адвокатів, зокрема автором нещодавно аналітичного документу для Державного департаменту Сполучених Штатів щодо посилення координації і підтримки стратегії Сполучених Штатів з протидії корупції. І, напевно, більшість сьогодні в залі, слухаючи про досвід пана Мюррея, вирішили, що ми його запросили через те, що він очолював конкурсну комісію по відбору голови НАЗК. Частково так, я не буду брехати, але не в переважній більшості. В першу чергу пан Мюррей був тим, хто ще у 2015 році тоді чітко сформулював посил про те, що в архітектурі міжнародного права існує фундаментальна прогалина, і що світова спільнота широко визнавала корупцію за участю державних службовців як головну причину людських страждань і злиднів, але не як порушення прав людини. І основні конвенції з прав людини, включаючи Загальну декларацію прав людини, Організацію Об'єднаних Націй та регіональні конвенції, прийняті в Європі, Америці, Африці і Азії, не включали свободу від корупції посадових осіб до переліку своїх прав. І саме тому нашу розмову з паном Меттью ми якраз і розпочали із дослідження свободи від корупції в органах влади як право людини. І воно, власне, було опубліковане ще в далекому 2015 році. Отож, тема цьогорічного Рішельє форуму, в рамках якого ми проводимо форум доброчесності, якраз і присвячена саме правам людини. І тези пана Мюррея ще в 2015 році, напевно, є одним із таких найкращих підтверджень важливості протидії корупції, якщо ми говоримо про права людини. Звісно, мої питання до пана Мюррея під час нашої розмови дуже часто торкалися, власне, саме публічних службовців, і що ми можемо, насправді, посил був такий, що ми можемо, власне, змінити, щоб побудувати довіру, про яку сьогодні також і йшлося, і гармонійний розвиток української публічної служби. Отож, перше питання, насправді, яке я задала пану Мюррею, було про те, що пройшло вже 10 років з тої самої публікації в тому далекому 2015 році з Ендрю Спалдіном в тому дослідженні. І нам було цікаве, що саме він би сьогодні додав
до тої відповіді, або ж що б він змінив? А тепер, будь ласка, увага на екран. Дякую, включайте. Thank you very much for the very kind introduction and the very thoughtful question. The idea that there should be a standalone human right of freedom from official corruption is an idea that deserves the attention of all stakeholders, including your audience at this forum today. There is a gap. It's a curious gap in the international architecture for preventing corruption and for protecting human rights. And the gap is that there is no specific articulation of a right within any international law or convention or treaty that this freedom to live a life without corruption is something that should stand alone as a human right. Instead, what happens within this architecture is that the laws on human rights themselves acknowledge that when human rights are violated, it is often because there's corrupt action taking place. And then within the laws on preventing corruption, such as the United Nations Convention Against Corruption, there's no actual definition of corruption, and instead, UNCAC, as it's called, simply lists all the activities that are deemed corrupt and should be criminalized in society. So my argument in 2015, which I stand by, is that we should shift the paradigm and we should create a presumption that governments should protect the individual citizen's right to live a life free from corruption. Another way of stating the same proposition is in the affirmative. And the way I would state it is to say that there is a duty among civil servants to provide honest public service. This is, fairly obvious, isn't it? We don't elect government officials or appoint civil servants with the expectation that they will steal from the citizenry. We appoint them and elect them with the expectation that they will provide their services honestly, efficiently, transparently, predictably, and that they will provide public services that all citizens are entitled to, such as education, housing, health, access to justice, and economic opportunity. Thanks. And Mr. Murray, you noted that corruption is usually perceived only as a means of violating human rights rather than as direct violation itself. In your opinion, why has the world still not recognized freedom from corruption as an inherent human right? So that's an excellent question. And let me start by saying that the United Nations itself is making slow progress, inch by inch, step by step, towards recognizing corruption as freedom from corruption as a human right. Most recently, in this year, they've passed a resolution that recognized that the negative impact of corruption on all human rights. And so that's a step in the right direction. And yet, it has not become the norm. It has not become the standard. And there is a whole legal argument over whether this could be done, and there are different sort of legal points of view on the question. From my point of view, Ukraine is already leading the world in the direction of creating this freedom through practice, through modeling, through demonstrating a commitment to this basic human right.
starting with the Revolution of Dignity. In many ways, the Revolution of Dignity was a revolution over the right for entrepreneurs, for all Ukrainian citizens to create wealth, to join the European Union, to be able to protect that wealth, protect their private property. And so built into the Revolution of Dignity was this commitment to freedom from corruption, whether it's foreign corruption or local corruption. And now, of course, you're in the middle of a tragic war that is also has as one of its goals to assure that the gains of the Revolution of Dignity are protected and that freedom from corruption is a right of all Ukrainian citizens. And I would add then that as a result of this, I think Ukraine is literally showing the world the way towards the creation of this right. And sometimes these debates take place in a legal context, and that's where the issue is decided, maybe in a meeting in the United Nations, and that's where the issue is decided. But in this case, it's being decided on the streets of Ukraine and on the battlefields of Ukraine. And I think that's going to be powerful evidence going forward that the international community should adopt this freedom. Thanks. And you have referred to corruption at the Achilles heel. Can you draw a parallel with Ukraine's current challenges, where corruption not only undermines the economy, but is also exploited by the enemy as one of the tools of hybrid warfare? Yes, so we have seen much evidence that Russia is using disinformation, both in Ukraine and in other countries, in an attempt to delegitimize the government of Ukraine, the leadership of Ukraine, and to question whether Ukraine should be a sovereign country. And when they make these disinformation efforts, they oftentimes invoke corruption in Ukraine. And so my first response to that, and I speak on this issue frequently, is to say the real corruption, the systemic corruption that exists in the world today starts in Moscow and is based in Russia. And indeed is one of the reasons that they have gone to war. Their own government, the Russian government, is the one that should be challenged in terms of its legitimacy, and has been challenged at times in terms of its legitimacy because of this systemic corruption. So that's the first point. The second point is that when efforts have been made to, let's say, roll back the progress of the Revolution of Dignity, to undermine ongoing anti-corruption reforms, to the building of these new institutions to both punish and prevent corruption, Ukraine's civil society has spoken up, as was witnessed this July. When many Ukrainian citizens went out at the risk of their lives to the streets to protest the attempt to dilute the independence of Nabu and Sapo. And so I am inspired by the leadership shown by Ukraine civil society and government reformers. I have to add a little bit to your biography of me. I've spent the last 10 years doing all the work that I have been doing over these past decades, focused mainly on Ukraine as a priority, starting when I was the Deputy Assistant Secretary of Commerce in 2012, from 2012 to 2016. And so I believe that, to answer your question, I believe that Ukraine is in the forefront of this effort, that they have
understood that they have to continue to fight corruption even though it's a war, that they are going to fight corruption in Russia at the same time. You have argued that the international community should establish an anti-corruption norm that would act as a trump card. Right. How do you envision the practical path towards such recognition, political, legal, or perhaps ethical? And what role do public servants play in this process? After all, we understand that for these trump cards to work, we must have a capable and resilient public service. Yes, that's right. And so let me speak to the role of civil servants and public servants in the fight against corruption, both in Ukraine and universally. In my view, the real heroes of the good government and democracy are the civil servants of every society. I believe that they face very difficult challenges every day to operate government, to provide public services in a timely, meaningful, and impactful way, that they are challenged with making sure that democracy delivers. So civil servants in their work require respect and require the resources to support these very difficult efforts. The most important quality of any civil servant is their integrity, is their ability as individuals to champion the work of government in a way that it's honest, that is transparent, that is accessible, and that projects towards the citizenry a level of trust, to earn the trust of the citizenry. And Natalia, this is a challenge universally. It's a challenge in the United States today. It's a challenge in mature democracies such as the United States and Western Europe. It's a challenge in transition democracies. And I think that we need to continue efforts to build integrity into government as an affirmative value, as the most efficient way, if you will, to make sure that government works. If all civil servants act with integrity, then democracy works. Yeah, and after this, I would still like to return to the topic of competitions for top positions in Ukraine's public authorities. The next panel discussion will be devoted specifically to changes in the approaches to competitive selection and the evaluation of candidates' integrity. I would like to quote your words as chair of the Selection Commission for the head of the National Agency on Corruption Prevention when the competition was first announced. You said, the main task of the Commission is to evaluate the professional experience, knowledge and qualities of the candidates for the position of the head of the National Agency on Corruption Prevention and to determine the winner in a timely manner. The members of the Commission are ready to make every effort to ensure the objectivity, legality and transparency of the competition. Could you please tell us, in your personal view, what specific tools helped you to ensure the objectivity, legality and transparency of that process? Because at that time,
your words really served as a powerful call for candidates to step forward and take part. And a follow-up question on the evaluation of candidates' integrity by the Selection Commission. In your opinion, how can this be done in the most effective way? How should such an assessment of integrity be organized, and perhaps should someone else be involved in this process? Thank you for that question. Let me start my answer by saying it was an honor to serve in that role. It was one of the most interesting experiences of my professional life. I was nominated by the U.S. government, but appointed by the Ukrainian Cabinet of Ministers. And in the early days of the commission proceedings, I was asked by my fellow commissioners to serve as the chair of the commission, and initially I resisted because I thought that role should go to a Ukrainian citizen. As you know, the commission is comprised of 3 international experts and 3 Ukraine experts, but they eventually prevailed upon me to take this role, and it was, as I said, a very rewarding professional experience. Let me also take a minute to describe how the process worked, because it deserves further attention from the community, in the sense that the process worked successfully. And at the time, there were not many examples out there of whether of how these selection commissions could work successfully. So we broke some new ground in this particular selection commission. It was a highly competitive process. It started with 64 candidates. It was very rigorous, competitive. It required 4 months of due diligence and evaluation. And it was initially centered, as you point out, on thorough vetting for integrity, based on significant volumes of information on the candidates provided by our own research as commissioners, by Ukraine civil society organizations, and special vetting by the government. The process was also very objective. We used standardized tests to test skills, and we required each of the candidates to write essays on ethics, their own personal view of ethics, their own understanding of the law, and their vision for the NACP. And it was also an open process. If you followed it, we did the first round of interviews, and the ensuing rounds of interviews, as the list got shorter, live on the web, on the internet. We started with interview of 24 candidates for integrity solely, and over time we reduced that number to 10, and then we interviewed 10 candidates for 75 minutes in full public view, testing not only for integrity but also for leadership skills, for intellectual grasp of the law, for emotional intelligence. And then we conducted a very democratic voting procedure. The only really hard part of the process was the fact that the last 10 candidates were all very good. They were all very good, and it was very difficult for each of the commissioners to choose. But in the end, we ended up with a consensus candidate, Viktor Pavlushik. It was clear that he had not only scored well on all the tests, but also that he had extra qualities which would qualify him uniquely to lead this very important institution. Thank you. Thank you, Mr. Murray, sincerely, for sharing your experience and valuable insights. I'm confident that you have inspired many today and given from food for thought. It is important to keep the idea alive and to follow it through. People like you truly change the world. Thank you so much.
Natalia, thank you. And let me just add, if I may, just one point for your audience. As Ukraine's civil servants build a new government, a new culture of government, it's very important to aspire towards one standard of integrity that applies across all ministries, all line agencies, all departments, across the entire government, to have one standard that's built on one methodology and that creates, in effect, a new norm. And I am quite confident that Ukraine is capable of that, and is not only capable of doing it within Ukraine, but is capable of creating best practices in its devotion to integrity in government that can be spread across the region and across the world. So good luck with your important work and on this conference, and in the future on this vital issue for Ukraine's democracy and for global democracy. Тут ми дякуємо. Я думаю, що ті, хто слухали в навушниках і в кого ідеальна англійська, зрозуміли, про що йшла мова. Колеги, зараз є дві опції. Перша опція – на нас чекає запашна кава зробити паузу. Друга опція – у нас є пропозиція коротке слайдо. І QR-код виведіть, будь ласка, на екран. Тобто маленьку перерву ми вже готові зараз оголосити, але дуже б хотілося зараз... Є. Давайте, Юля, передаю вам мікрофон. Директор департаменту з питань управління персоналом на державній службі, генеральний департамент Юлія Марушкевич, будь ласка. Так, дякую. Я сьогодні буду по інтерактивах, як то кажуть, сорі. Колеги, ми, Наталя Олександрівна ще проговорювала з самого початку, що тут багато людей з різних інституцій, які роблять дуже різну роботу. Форум доброчесності об'єднує багатьох темою доброчесності. І того року в нас було наскрізне запитання про доброчесність. Тому у вас на вході стоїть фліпчарт, де ми вас просимо долучитися до такого спільнотворення і залишати, що ж ви, власне, думаєте про цю доброчесність. Обов'язково не проходьте. А зараз ми ще раз вам нагадаємо про нашу скарбничку. Я знаю від колег, що там вже ви досить гарно її заповнюєте. А ми все це збираємо і покажемо. Всі цитати анонімні, тому не думайте, що буде стояти ваше прізвище. Будь ласка, долучайтеся, що вам найбільше запам'ятовується від наших спікерів, або діліться власними думками. Це дуже важливо. Тому ще раз показую для тих, хто онлайн, тому що для наших колег ми зробили все в роздатку. Будь ласка, користуйтесь, залишайте цитати. Наприкінці ми обов'язково до цього повернемося. А зараз я попрошу ще раз слайду. Знову ж таки, є ті, хто з нами сьогодні може залишити це на фліпчарті свої думки, але є ті, хто з нами онлайн. І для тих, хто онлайн, ми підготували слайди. Тому, колеги, будь ласка, можливо, хтось бажає тут, долучайтеся до слайду. Що ж таке, власне, доброчесність для вас? Що ви про це думаєте і яку цитату ви, власне, хочете залишити від себе? Напишіть, долучіться, що таке доброчесність. Давайте зберігати цю неймовірну, як на мене, традицію, яку ми тримаємо з форуму в форум. І на цьому кава, правда? Дякую дуже. Повертаємося о 12-й, колеги. О 12-й ми стартуємо з новою темою.
деяким іншим питанням, оскільки все в контексті доброчесності, інших питань не буде. Але разом з тим хотіла би підкреслити, що ми давно співпрацюємо із директоратом доброчесності при Європейській комісії. І в огляді Організації економічного співробітництва розвитку доброчесності по боротьбі з корупцією в Україні резюмовано, що Україна продемонструвала світові стандарти, і ми можемо сказати, що сьогодні можемо не лише захищати себе під час повномасштабного вторгнення, а й водночас суттєво наближати свій захист від корупції до рівня стандартів країн Організації економічного співробітництва та розвитку і Європейського Союзу. І в тому числі, як стратегічні документи інтегрують принципи доброчесності в сферу публічного управління в Україні. Отож, ОСР, Організація економічного співробітництва та розвитку, не так давно, цього року, представила висновки з огляду ОСР щодо доброчесності та боротьби з корупцією в Україні. Насправді цей огляд – це не просто була оцінка нам, це, так би мовити, дорожня карта змін в Україні для публічної служби, для державного управління. Цей документ пропонує практичні кроки для зміцнення прозорості, підзвітності та довіри до інституцій. Для України цей огляд має стратегічне значення, адже він орієнтує на впровадження європейських стандартів в сфері доброчесності. Хотіла би підкреслити, що, ознайомлюючись із документом, я особисто відмітила для себе одну таку важливу річ. У 2020 році в посібнику ОСР з публічної доброчесності було зазначено, що метою будь-якої структури доброчесності має бути підвищення доброчесності в державному секторі, а не просто приборкання корупції. Ну, як ви розумієте, це дві абсолютні різниці. І спільним завданням для всіх типів структур доброчесності є досягнення балансу, про який сьогодні говорив Віктор, між підходом, заснованим на правилах, і підходом, заснованих на цінностях. Підходи, засновані на правилах, якраз зосереджені на дотриманні адміністративних процедур і встановленні мінімальних стандартів. Підхід, що заснований на цінностях, спрямований на створення сприятливого середовища і якраз такого, що підтримує етичну поведінку. Цінності ж можуть керувати процесами ухвалення рішень в різних функціях, в різних відділах, там, в різних командах. І крім того, в цьому звіті зазначається про те, аби сприяти етичному ухваленню рішень державними службовцями на основі спільних цінностей, це потрібно просувати через культуру доброчесності, чим, власне, ми і займаємося. Культура доброчесності в державному секторі. Для мене сьогодні велика честь зараз запросити нашу наступну спікерку до нашої дискусії Еляну Канцевичуте, керівницю відділу національних проєктів з питань антикорупції та доброчесності в публічному врядуванні, директорату з питань публічного врядування ОСР. Пані Олена, я дуже рада вас бачити на екрані, але хочу для наших колег, учасників сьогоднішнього форуму, просто наголосити про те, що ви експертка і маєте значний досвід просування реформ доброчесності у боротьбі з корупцією в багатьох країнах. І ви мали певною мірою, напевно, привілеї співпрацювати в тому секторі, де ви є. А ми сьогодні маємо привілеї вас бачити і співпрацювати із вами у впровадженні цих важливих ініціатив тут, в Україні. І зараз, шановні колеги, я думаю, що мені є сенс просто перейти на англійську, оскільки пані Олена, їй краще все ж таки англійською. Miss Elena, we are so delighted to have you with us online today, and thank you for your being here. And now I would like to discuss with you in more detail the findings and recommendations of OECD, Integrity and Anti-Corruption Review of Ukraine. And my first question, Miss Elena, I have a request for you
First of all, we would be grateful for a brief presentation of this review. And I also, could you share your recommendations on what concrete steps Ukraine should take already today to practically ensure balance between rules-based approach and a values-based approach in the sphere of public sector? Please, yes, this is my first question. Good morning. Can you hear me? Yes, yes, yes. Excellent. Natalia, Victor, so good to see you. And Natalia, thank you very much for your very kind invitation to participate in the Integrity Forum, where I believe the bravest and the most dedicated meet today. And I apologize that this time I could not come in person. I would like to share with you the presentation on the screen, if that technically is possible. So I'm trying it now. Let me know if it works. Yes, yes, yes. Yes, we can see your Does it work? presentation. Yes. Can you see the presentation? Yes, yes, we see your presentation. Perfect, perfect. So thank you very much once again. And as I have been presented, I am from the Anti-Corruption and Integrity in Government Division of the OECD Public Governance Directorate. And in May, several months ago, this year, we published the Integrity Review of Ukraine, presenting the findings of it in Kiev. It's a comprehensive report consisting of two parts, public integrity and business integrity, with two major OECD directorates working on it. It is genuinely inspiring not only to work with the anti-corruption community in Ukraine, but also seeing it that you have studied it very carefully, distributing the recommendations for further action against the institutions. I already saw it in the first presentations how many of the things you have taken on board, and that the words like integrity and culture are so much already embedded on the Ukrainian landscape. I would like just to remind very, very briefly what the findings were. For those who might not know everything that it covered, but I think the most important thing is for you to know that it is based on a special methodology on the public integrity indicators that works together with governments to see which areas of work are resilient to corruption and which require probably something more to work on. And that methodology was developed for the OECD members, but now is used also for partner countries. It is based on several data sets. Ukraine was the first non-OECD member to go through the three first data sets, which is strategy, internal control, and accountability. And the last one, which was launched this year, is the judiciary and prosecutorial integrity, is underway. And I think it will be very interesting both for Ukrainians to go through this exercise and also for the world to see, getting inspired of what Ukraine has done and is doing. On the slide, you see darker blue and lighter blue columns, which where the darker blue color means the legislation in place or the systems in place, and then the lighter blue column is the implementation, how it is done. Now the bubble, the small bubble is in the middle of those columns is the OECD average. That means that in the majority of sectors, as the status looked at in May, Ukraine was above many, in many, very many sectors.
There were issues that needed to be addressed, and that has been indicated in the report. The majority of all of the indicators, it is important to notice, focus on practical implementation. So that means that for us, this is the value-based approach, as no genuine implementation is a ticking the box exercise. So while looking into your question, Natalia, that you are asking, what is that Ukraine in concrete measures need to build to balance between rules and values? And it is a really crucial question, and I really thank you for that, for naming it. Because not only it is all about implementation, it is about how that implementation affects each and every one of us. And what is it that we do when not everything is written down, and when we enter into the gray areas where we don't know how to act, but we act still with integrity. So what we've seen also in the integrity review itself, that a lot has been done on the institutional framework basis, and a lot needs to be continued in order to sustain what has already been built. And we wrote the report last year and this year, early in this year, while presenting it in May. However, what happened in July also showed us that nothing that is built should ever be taken for granted, and require sustainability and action in order to defend what's on the ground. It is also important to ensure that the anti-corruption infrastructure, specialized, is sustainable. Although it is not so easy to put in a daily basis, so that needs to be defended. And we saw how society did it. On the strategic level, it is very inspiring actually to see that you proceed very fastly with the new strategy. It is very important that all the stakeholders are included and are committed to that. It is great to see the inspiring efforts of the anti-corruption bodies or what they do, but it is as important to see the culture of ownership that is growing amongst all the institutions that are contributing to that. They are all important actors, and that's what we call whole of government or whole of society approach. As another priority, I think it is important to also in the prevention side or on the integrity side to see that your satellites or the authorized persons that are working in the corruption field in different public organizations are more engaged in trainings, also with the help of NACP and your agency, Natalia, where they can learn how to build this culture of openness and speaking up, contributing to that environment, and we'll also have the confidential counseling in place. We speak a lot about anti-corruption. We also see the importance of impunity in place. However, it is as important to prevent that before this is happening and build the integrity at place where it could be so much cheaper and so much more sustainable to keep. Sometimes we say that law enforcement is very, very important and needs to be in place and needs to act in a streamlined fashion. But it's when we have a lot of cases in place, it's also an indicator in a way of something that we have prevented of doing.
So therefore, an emphasis on working together by inspiring everybody to contribute to the system is very, very important. We also think that it's high time for very many countries, and which Ukraine is inspiring actually to follow. And as a digression, I would say that Ukraine is a country that has done so much under the under unhuman circumstances, and every time when another country tells us, well, but it requires so much effort to do things, we say, if Ukraine can do it, you cannot have any excuse not to continue with your reforms. If we look into any other areas, I've already seen during the first presentations that so many things have been taken on board. One of the things that we also advise Ukraine to do is to adopt the lobbying law as soon as possible and put it into the operation. And I'm very happy to see that it's already there. It's functioning. It is already having lots of lobbying registering in the transparency register, which is a very big step forward. And let's see how this new element of transparency adds to having the interests represented. And this is a very big step forward, but like we said, it's all in the future to be seen how this becomes a very strong brick on which the entire system is also built and benefiting it from. It's not a minor step, it's quite an important one. And taking that opportunity, I would probably want to also ask you how you are moving towards the adoption of the Code of Ethics for elected and appointed officials, which was still a deficiency identified at that time. It is also important that simple things like codes of conduct, they seem to be trivial, they seem not to have the teeth to punish, but they do have a breakthrough effect once they're used and applied effectively. So this is very much about the values put in place. Another important area which I know has received a lot of attention from the donors, but also from you, building the entire roadmaps and also on the way to the European Union, this is the judiciary sector. And judicial integrity is probably one of the most important areas that needs attention, because that's how very many countries are tested in how the justice is served. And that's what you have spoken today also in terms of the accessibility of justice and it being really just. We mentioned that pursuing integrity reforms in legal education is as important because that's where it is at the very core and maybe at the most important core. So we welcome all of those changes that you are putting in place. And finally, on those who are the weakest link in the society and have the integrity to inform about this, the whistleblowers. I see that you have put the portal in, not only put the portal in place, but also increased the functionality of it. It's important to encourage those moves, but equally it is important to not even go to that whistleblowing area, but stop all of those maybe misunderstandings sometimes or misdemeanors, maybe even crimes at even an earlier stage where there are cultures developed in every single little element, any organization where people are not afraid to speak up, where the culture is built for them to prevent things from going wrong.
Dear Lana, thank you so much for a good summary. And I have one more question for you. Ms. Elena, in your personal opinion, which recommendations from the OECD review are the most relevant and should be prioritized for Ukraine in the current circumstances, both in the context of our European integration path and under the conditions of ongoing armed aggression against our country? That's a very, very good question. And we work together with the European Union, but probably contrary to the EU, we do not prioritize recommendations. We have not prioritized recommendations in the integrity review itself. It is a very thick document. You saw it. It's very heavy too. But it has a lot of recommendations that I see that you're already putting into practice. If I were you, and I worked also in the country when my country was joining the European Union, I would probably focus on all the areas, and what you are doing, Natalia, yourself, in really owning the importance of having the public administration follow the path and the value approach in terms of building integrity. This is essential. Being strategic, I would probably say that it's very important to have the trust in the judiciary built back. It has been shaken, and it has been an issue that many Ukrainians complained about. At the same time, it is as important to do all the other things that you are doing rightly in terms of having the very strategic approach to how the country is exercising the public integrity concerns and how addressing all the challenges. I remember before your decision to join the European Union, many people asked me, well, I was in Ukraine, so why do we need a strategy? The strategies get obsolete the minute we start implementing them. And it's actually an exercise in itself on how you yourself identify your priorities, how you agree on them, how you engage everyone in building not just the paper, but this is a mindset, how you prioritize the actions and resources, because you cannot do everything at the same time. And also, as you know, the OECD, and as I've mentioned as well, the OECD is launching another exercise with you regarding the judicial and prosecutorial integrity. And this will be another interesting testing ground to see and to show to the world how resilient Ukrainian system is. This is very important, and it's being tested every day. And I would also go to another level, which I think many countries need to explore, is the local authorities, because that's very, very close to the people. They feel the immediate effect of whatever is done. And if you are taking, and I see that you are, any embracement process by the European Union or the OECD as a way to improve your system, I think that's the best prize one could get, because I don't see a better shortcut for many of the reforms to be mobilized, and use enlargement process also as a way of dealing with very many matters in a streamlined fashion. Thank you so much for your recommendations, and also again a general question. In your opinion,
Is integrity the fundamental on which citizens' foundations trust in public authorities is built? If so, can we say that is a human right to have an integrity-based public service? And why do you think so? Thank you, Natalia, so much. And I could agree probably with most of the speakers before me, what they have said, but I'll take a little different twist to it. Integrity is widely seen as a foundation of citizens' trust because it's a consistency between words and actions. Integrity means that institutions and officials working in those institutions act according to values, rules, standards that have been agreed. And that agreement actually builds trust. And because you see the consistency. Why would you pay taxes if you wouldn't see hospitals built? Why would you trust your contributions to the military if you see the money is stolen? So this is very, very important. It's also about fairness and impartiality, because that means that private interests are not captured, so it goes to the public good. And authorities that demonstrate integrity are actually more transparent and more accountable. However, integrity is not sufficient. Citizen trust also depends on other things, competence. We need smart and competent public officials to deliver their services. We need them to communicate properly what they do and how they do. They need to be polite. They need to have the patience with the people, sometimes demonstrating even kindness in providing their services. And we need effectiveness. Whatever is produced needs to achieve the result. Now, when we go into the area of human rights dimension, there are so many human rights, and some of them are inalienable, those that are given and should not ideally be taken away, like the right to life or the freedom from torture. However, if integrity is the human-based right, it's not given. It's something that we build day by day, brick by brick, element by element. I've spoken about a very, very hard work of putting indicators in place and measuring our success, and there are so many elements in it. So it is hard work, and it's almost like a duty to produce it. But once you do it, and once you do it by engaging everybody, and you work hard and patiently for it, then you have every right to claim it. Thank you. Thank you, Ms. Helena. Thank you for your impactful speech today. And we greatly appreciate the ongoing support and collaboration, which plays a crucial role in shaping our future. Thank you for joining us and for your unavailable contributions. Thank you and see you. See you next time. And also, now we're here with, together with Mr. Pavlushik. Yes, this is our next speaker. Пане Вікторе, ось ми знову можемо продовжити після такої надихаючої промови пані Еляни наш з вами діалог, але вже більш детально про ті стратегічні документи України, що інтегрують принципи доброчесності в сфери публічного управління. Отож, перше питання. Насправді того року ми з вами детально обговорювали принципи доброчесності спільно з ОЕСД. Щойно, насправді,
насправді ми з пані Іляною ми мали можливість почути думку колег з OECD в рамках якраз огляду OECD щодо доброчесності і боротьби з корупцією в Україні. Ми мали чіткі рекомендації. Спільно з вами ми проводили навчання. Там 7 семінарів онлайн, і найбільше там один із семінарів у нас набрав 7,5 тисяч переглядів, якраз з рекомендаціями OECD. І скажу більше, що сумарно там біля 30 тисяч переглядів, якщо всі 7 взяти. Тобто інтерес до питань доброчесності і тих фундаментальних речей, які закладаються з боку директорату OECD, якраз з питань доброчесності, він не згасає, цей інтерес. Отож, ми з вами маємо чіткі рекомендації. І насправді саме НАЗК, ще раз хочу підкреслити, зіграло у ту ключову роль в проведенні цього огляду. Хочу також підкреслити про вашу безпосередньо тісну співпрацю із Комітетом з питань державного управління, робочою групою з питань доброчесності і боротьби з корупцією, а також антикорупційною мережею для Східної Європи і Центральної Азії. Те, що Україна стала першою Україною, не членом OECD, яка долучилася до ініціативи, і тут, зокрема, хотіла сказати, індикатори публічної доброчесності отримала високу оцінку в їхньому виконанні. Проте це лише невелика частка роботи, наскільки я знаю, яку здійснює НАЗК. Коли ми говоримо про реалізацію антикорупційного мейнстрімінгу в процесі євроінтеграційного поступу України, і сьогодні я би просила вас розповісти більше про якраз про ваші зусилля в цьому напрямі. Це перше питання. Дякую. Дякую за конкретизацію питання, бо багато аспектів, які пані Іляною вже були підняті, аналогічно як з пані Оленою, складно повторити і не згадати про ті речі, які, в принципі, стосуються безпосередньо роботи і співпраці НАЗК. Тому що Національне агентство, напевно, один з небагатьох органів в Європі, який має найбільш широке коло повноважень, яке максимально сходиться з тими повноваженнями, які є в OECD. Тому невеличкий відступ все-таки до коментарів і презентації, які здійснила пані Іляна, і тоді чітко відповім на запитання, яке ви поставили. Так, Україна перша з нечленів OECD стала країною, яка взяла участь в індикаторах публічної доброчесності, і ми всі побачили це на екрані. Для мене є приємним те, що окремі з них, ті, які опинились поки що тимчасово на рівень нижче від середнього рівня Європейського Союзу, це ті критерії, по яким Україна може рухатись вперед і вже рухається. Наприклад, оцінка була дана по питанню лобіювання ще в грудні місяці минулого року. З 1 вересня діє реєстр прозорості, який апріорі дає набагато вищі оцінки для України, і Україна може бути щонайменше на рівні з іншими країнами, а то і вище в законодавчій рамці та в реалізації цього інституту. Так само один з аспектів, який був трошки нижче, це питання відкритості державної служби. І окремі рекомендації, які надані ОСР, вони стосуються тих питань, які тимчасово в Україні не є максимально відкритим прозорим у зв'язку з найбільшою проблемою, у зв'язку з війною. І це допустимі ризики і допустимі відхилення від норми, яку встановлює ОСР. Що ж стосується безпосередньо роботи Національного агентства і то якраз антикорупційний мейнстрімінг, це є вимогою Європейського Союзу як важливої умови процесу вступу України до Європейського Союзу. І Національне агентство бере активну участь у наскрізній участі в усіх переговорних розділах України під час переговорної процедури поступу в Європейський Союз. Що воно в себе включає? Це максимальна комунікація з державними органами по виявленню, ідентифікації тих ризиків, які можна ідентифікувати і показати Європейському Союзу як проблеми, які потребують в подальшому удосконалення. І якраз важливим елементом є максимальна довіра
представників Європейського Союзу до незалежних інституцій в Україні і в першу чергу до НАЗК, яке координує цю діяльність. В подальшому, що стосується безпосередньо роботи по антикорупційному мейнстрімінгу, було на стадії скринінгу проведено багато тренінгів з представниками державних органів, була безпосередня комунікація з ними та надана максимальну методологічну допомогу. Звичайно, в деяких сферах, як і при формуванні державної антикорупційної програми, при формуванні антикорупційної стратегії, ми розуміємо, є сфери з підвищеними корупційними ризиками, є сфери з мінімальними. Ті, які можливо реалізовувати шляхом не загальної стратегії антикорупційної державної, а на рівні антикорупційних програм відповідних органів. І це також було зазначено пані Іляною. Багато речей, які стосуються нашого питання антикорупційного мейнстрімінгу, воно синхронізується з іншим блоком. Це з антикорупційними програмами державних органів. В першу чергу ті, які Національне агентство погоджує і розглядає. Бо на деякий період часу у зв'язку з повномасштабним вторгненням і певними проблемами інституційної спроможності як Національного агентства, так і інших державних органів, які виникли з початку повномасштабного вторгнення, було призупинено етап погодження антикорупційних програм для державних органів. З 1 липня ця функція була відновлена, ми прокомунікували це з державними органами і зараз активно працюємо в розрізі постійної комунікації з державними органами, погодження або непогодження. І такі випадки теж є, і це теж важливо для того, щоб, по-перше, дотримувалась процедура. По-друге, було в рамках цієї процедури була максимальна участь громадянського суспільства в цьому процесі, для того, щоб ризики корупційні якісно ідентифікувалися в органі і в подальшому при розумінні того, які ризики ти маєш в себе в управлінні, ти правильно з ними міг працювати. Бо якщо ти знаєш ризики, ти можеш їх мінімізувати. І питання корупції, і в подальшому, як один з елементів проявлення доброчесності, і формування підвищеного рівня доброчесності органу, воно апріорі буде вищим. Тому антикорупційний мейнстрімінг є дуже важливою нашою зараз функцією, яка максимально перетинається з іншим пулом питань, з іншими всіма функціями, які є в Національному агентстві. Пане Вікторе, я дуже дякую за змістовну відповідь. Проте у мене є ще в загашничку одне питання до вас. Під час публічної презентації висновків огляду ОСР щодо доброчесності та боротьби з корупцією в Україні, ви чітко зазначили, що ці рекомендації дозволяють нам мати комплексну таку картину роботи НАЗК і розширити власний інструментарій для розробки нової антикорупційної стратегії і державної антикорупційної програми на 26-30 роки. Я знаю особисто, яка це трудомістка, енергоємна робота із залученням багатьох людей, ресурсів і так далі. І скільки всього потрібно проаналізувати, оцінити, врахувати, щоб отримати таку дієву майбутню стратегію. Чи можете ви розповісти про основні виклики, з якими ви працюєте, і що чекати нам, скажімо так, куди ми будемо рухатися? Ми однозначно будемо рухатися на продовження і активізацію тих реформ, які здійснювалися, в тому числі в рамках попередньої антикорупційної програми. Тому що важливим аспектом формування нової антикорупційної стратегії є принцип продовжуваності, continuity, як одна з вимог Європейського Союзу. Це врахування як позитивних, так і негативних уроків в реалізації попередньої антикорупційної стратегії. І в цьому питанні якраз важливу роль відіграє те, що невиконані заходи, вони будуть частиною наступної антикорупційної програми. Ідентифіковані проблеми, серед ідентифікованих проблем будуть відібрані найважливіші проблеми, які необхідно удосконалити для того, щоб країна сконцентрувалась на найважливіших реформах і не розпилялась на ті речі, які потребують меншої уваги. За результатами цих досліджень, звичайно, для нас буде важливим ідентифікувати як найбільш важливі, так і меншого значення проблеми, які ми так само зможемо, як я вже згадав, використовувати в подальшому при комунікації з державними органами та погодженні їхніх антикорупційних програм в майбутньому, де менш нагальні проблеми можна закріплювати не на державному рівні, а на відомчому рівні в комунікації з державними органами, міністерствами, відомствами. Що стосується викликів, ну, звичайно, найбільший виклик – це розробити якісний продукт.
І в цьому питанні вже найбільша проблема, вона обговорювалась давно, ще з початку року, тому що важливу роль в залученні експертного середовища і людей, які допомагають нам в проведенні вже озвучених сьогодні мною 17 досліджень в різних сферах, найбільш з найбільшими ризиками корупції, ми залучаємо велике експертне середовище, і це здійснюємо за допомогою наших партнерів, донорів, які допомагають профінансувати ці всі дослідження. Певний етап, який відбувся в цьому році, це припинення фінансування окремих програм USAID, він привів до того, що довелось знаходити нових донорів, нових партнерів, але робота триває. Ми дуже вдячні всім донорам, які проявили мобільність, які змогли профінансувати наші дослідження, які зараз максимально підтримують експертів. І я переконаний, що той продукт, який буде наданий, а ми могли побачити на презентації пані Еляни результати по блоку антикорупційної політики, вони досить високі на рівні, на високому рівні в порівнянні навіть з рівнем середнім серед країн Європи, що наш продукт буде ще якісніший, ніж попередня антикорупційна стратегія і державна антикорупційна програма на 21-25 роки. Принагідно ви озвучили про максимально звернувши увагу на звіт з антикорупції та доброчесності, який був презентований. Він базується на вже озвучених індикаторах публічної доброчесності, і важливим також є затверджений в липні місяці цього року звіт 5-го раунду моніторингу Стамбульського плану дій, де Україна також зайняла перше місце серед всіх країн, які проходили цей моніторинг, і показала хороші результати по основним і в першу чергу акцентую 3 блокам. Це питання викривачів, також було озвучено на презентації, це питання захисту викривачів, це питання наявності незалежних антикорупційних інституцій і також блок питань, що стосуються антикорупційної політики. По цим 3 сферам Україна досягла результатів понад 90 балів, що, по суті, більше 90% зі 100 можливих по тим критеріям, які визначаються ОСР. Тому питання антикорупційної політики, воно вже є на досить високому рівні України, в тому числі за рахунок озвученого сьогодні мною продукту, IT-продукту, це інформаційної системи моніторингу. І наступна антикорупційна стратегія, будемо розраховувати на максимальну підтримку парламенту, на максимальну підтримку уряду в подальшому під час затвердження стратегії і програми відповідно, надасть нам можливість досягнути ще вищих результатів і вже бути прикладом для інших країн, а не тільки використовувати якісний, хороший досвід інших країн. Дякую, пане Вікторе. Ви вже, власне, і відповіли на наше загальне запитання ще на самому початку щодо права на доброчесність. Проте хотілося б іще, не хочеться вас відпускати, якщо чесно, хотілося б іще дізнатися от ваше особисте ставлення. Зокрема, скажіть, будь ласка, яким чином відсутність доброчесності напряму призводить до порушення прав людини? Можливо, вам згадуються якісь особисті там приклади, з чим ви стикалися в житті, можливо, є історія, яка свого часу вас зачепила заживе і, можливо, навіть сформували вас як особистість. Хто знає. Дякую, дуже цікаве запитання. Практичних кейсів, за понад 15 років роботи правоохоронних органів, проявів недоброчесності, звичайно, я маю дуже багато. І для мене вони однозначно мене сформували, але є ті речі, які, напевно, дуже сильно на мене попливали. Це коли люди не розуміють наслідків своїх дій. І такі ситуації, один випадок в моєму житті, коли я був дотичний до розслідування кримінальної справи, яка полягала у шахрайстві з державними коштами. Це отримання коштів з фонду для лікування за кордоном особою, яка їх отримала шахрайським способом, не маючи на те відповідного дозволу, не маючи на те відповідних підстав. І для мене це було характерним тим, що особа вчинила ці дії, і вона не розуміла наслідків, що замість неї ці гроші не були дані іншим особам, які мали на то підстави,
які потребували ці кошти, і в тому числі це могло призвести до летальних наслідків, не виділення їм коштів для цього лікування. Це, напевно, надкритичніші проблеми, бо ми маємо розуміти наслідки корупції. І дуже часто наслідки цієї корупції – це є життя людей. Оце, напевно, та емоційна складова, яка мене формує в цьому питанні, і тому всі прояви негативні, які можуть проявлятись, недотримання законодавства, воно може вести до наслідків, стосуватись інших людей, в тому числі до найкритичніших наслідків в їхньому житті. Дуже цікава дискусія, і тут я би хотіла вам подякувати за не просто за участь, за ваш внесок і за вашу роботу, вашій агенції, вашій особі, яку ви очолюєте. Тут разом із вами ваші колеги зараз. Я думаю, що ми далі продовжимо нашу таку плідну співпрацю. І насправді в цій панелі у нас просто через засідання уряду один із спікерів зараз не може брати участь, тому у нас виявилося невеличке віконце. Юля, зараз ми переходимо до вільного мікрофону. І тут хочу нагадати і за скарбничку цитат. Я думаю, що зараз ми продовжимо невеличкий інтерактив, після якого ми одразу перейдемо до обідньої перерви, яка почнеться за 10 хвилин. Колеги, з третього разу, гаразд, правда? Дякую дуже. Колеги, в нас є 10 хвилин, насправді вже 9, не так і багато. Традиційно хочу нагадати вам за скарбничку наших цитат. Вона вже була, ми перейшли далі. Дякую дуже. І дуже дякую за ваш внесок. Ми вже сформували таку першу хмару. Пам'ятаєте, буквально нещодавно, годину тому, ми говорили, що таке доброчесність. Я бачу, додалося і на нашому фліпчарті записок, але давайте подивимося на екран, щоб і наші колеги, ті, хто онлайн, могли бачити. І по центру доброчесність – це справедливість. Гарно, напевно, відгукнулися вам цитати першої панелі наших спікерів. Порядність, гідність, моральність, етичність, повага і рівність. І мені здається, що, власне, ці речі, вони дуже гарно будуть іти до нашої другої панелі, яка буде одразу після обіду. До речі, дякую, що ви продовжуєте. Гідність вже конкурує з справедливістю. Дуже важливо для публічних службовців доброчесність і гідність поставити разом. Дуже за це дякую. Моральність. Дякую, що далі продовжуєте. Ми під кінець з вами сформуємо, що в нас є. Колеги, а ми можемо вивести вже хоч трішки цитат наших? Да. Цікаво подивитися, що ви вже написали? Да. Я буду дивитися тут. Я просто вже трішки бачила, і я надихалася колегам тим, про що, власне, ви говорили, і про що ви писали. Отож, перше, тут колеги і словами говорили. Перше – це порядність. Недотримання законодавства може нести критичні наслідки в житті людини. Ефективність реалізації стратегії зникає на початку її реалізації. Дякую, я так розумію, колеги-автори допомагають. От бачите. Дай телефон. Я можу дати мікрофон. Чому ні? У мене ще було насправді запитання, з якого я хотіла розпочати. Це було дуже
Дуже гарне було запитання до пана Віктора про особистий досвід і власну історію. І ми хотіли спочатку вас попросити, але я розумію, що декілька хвилин і буде негарно, бо тут треба більше поговорити. Тому подивимося цитати. Можна мені з телефону? Бо я без окулярів. Тепер я буду бачити. Доброчесність – це коли кожен чесно виконує свої обов'язки, колеги. Хто підтримує? Є. І я так розумію, ви додаєте. Найбільша загроза – це розуміння наслідків корупції. Відповідальність перед суспільством і собою. Доброчесність – це довіра і чесність перед собою, перед суспільством, у спілкуванні з колегами, у взаємодії з громадянами. Мені здається, це дуже хороша цитата, яку нам треба буде вивести за підсумками нашого форуму. Це не просто риса характеру, це основа професійної етики, людської гідності та відповідальності. Доброчесність – це елемент вимоги для виконання обов'язків державним службовцям. Щоб доброчесність була підкріплена не просто словами, а й безпосередньо діями. Заклик до дії завжди працює. Дотримання 5 засадничих цінностей – чесності, довіри, справедливості, поваги та відповідальності. Доброчесність можлива лише в незалежних інституціях. Цифровізація – це інструмент боротьби з корупцією, адже комп'ютер не попросить хабаря. Проте у випадку, якщо ЩІ розвинеться до такого ступеня, ми маємо бути до цього готові, колеги. Доброчесність забезпечить нам перемогу. Доброчесність – це про довіру. Екологічна доброчесність. Форум доброчесності – важливий захід для синхронізації роботи органів влади. Доброчесність – це питання довіри, безпеки та європейської інтеграції. Віктор Павлущик. Доброчесність – найкращий дрес-код для влади. Я про екологічність та баланс. Доброчесність – коріння, з якого виростає довіра. Доброчесність – це гідність. Доброчесність – це єдиний шлях до перемоги. Доброчесність державна служба – це кров держави. Доброчесність – це рівні можливості для кожного. Справедливі прозорі рішення можуть приймати лише доброчесні люди. Цінності є рушійною силою, що забезпечує рух державного апарату. Незалежні інституції – це основа демократії. І доброчесність – наскрізне питання в усіх сферах. Чіткі правила гри – це основа доброчесності. Доброчесність має працювати у незалежних інституціях. Доброчесність – це призначення на посади державної служби за результатами відкритого та прозорого конкурсу. І Україна змінюється, доброчесність масштабується. На цих неймовірних словах запрошую усіх перейти до нашої наступної частини програми, до перерви на обід, колеги. Так.
Шановні колеги і колежанки, ми продовжуємо наш форум в рамках форуму доброчесності. І зараз у нас з вами на цій панелі буде піднята тема «Доброчесність в дії. Конкурсна процедура, що працює». Отож, про що ми сьогодні будемо говорити саме в цьому блоці? Одразу я хочу представити мого спікера, з яким ми будемо зараз починати обговорювати, пан Віталій Безгін, голова підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою та місцевого самоврядування Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, народний депутат України. І тут мені, звісно, хотілося б дещо підсвітити, пане Віталію, те, що дорожня карта з питань реформи державного управління передбачає залучення доброчесних фахівців на посади державної служби на основі принципу доброчесності. Ну і, звісно, їх же ж треба якось утримати, цих доброчесних. І одним із ключових викликів в рамках плану України є якраз відновлення конкурсів та удосконалення конкурсної процедури. 2 травня 2023 року було прийнято новий закон про службу в органах місцевого самоврядування. Фактично, цей закон повністю змінив підхід до відбору на посади службовців місцевого самоврядування. Чому принцип доброчесності є ключовою умовою дієвості конкурсної процедури? І як доброчесні кандидати за доброчесною процедурою стануть гарантією вступу України до Європейського Союзу? І тому зараз в рамках цих наративів ми з вами будемо рухатися. Я насправді щиро рада вас вітати на нашому форумі. Щиро дякую, що відгукнулися. Я впевнена, що більшість наших колег, ті, які в залі, і ті, які з нами зараз онлайн, вас прекрасно знають. І я впевнена, що знають про вашу діяльність. Як то кажуть, за традицією, я хочу, як сьогодні представляю всіх спікерів, кілька слів сказати і про вас. Я вже назвала, що ви очолюєте підкомітет з питань адміністративно-територіального устрою та місцевого самоврядування Комітету Верховної Ради. І скажу, що також, що ви працюєте в сфері розвитку державної влади та місцевого самоврядування, є учасником міжпарламентських груп співпраці з багатьма країнами Європейського Союзу і світу, а також є членом частини парламентського комітету асоціації між Україною і ЄС. І також пан Віталій, відверто для всіх скажу, назавжди залишиться в серці Національного агентства, адже є тією людиною, з якою ми прийшли шлях прийняття нового закону України про службу в органах місцевого самоврядування 3077, про що, мені здається, висловили вдячність неймовірна кількість представників місцевого самоврядування і експертного середовища. Можливо, ще хтось не знає, наразі в парламенті знаходиться на розгляді законопроект 13477-1, який внесли пан Віталій, а також пан Олександр Корнієнко, про що вчора також йшлося на нашому форумі. Цей законопроект є альтернативним до урядового, який розроблявся в Національному агентстві. І він про відновлення конкурсів і удосконалення самої конкурсної процедури. Цей законопроект є євроінтеграційним, знаходиться як в плані Ukraine Facility, так і в дорожній карті з питань державного управління. І тут, пане Віталію, я думаю, що ви погодитеся із тим, що прозорий, чесний конкурс гарантує не лише вибір найкращих фахівців, а й довіру громадян до державних інституцій. І коли ми з вами проходили шлях із законопроектом про службу в органах місцевого самоврядування, власне, це було одне із ключових наших з вами тверджень. І тепер у нас із вами попереду чекає обговорення ще одного законопроекту, який буде про конкурси вже на державній службі. І в рамках цього законопроекту запропоновано введення анкети доброчесності до кандидатів на посади державної служби. Тож я маю кілька запитань. В першу чергу, я думаю, що всім присутнім сьогодні в цій залі цікаво було би почути щодо того, як ми змінюємо систему служби в органах місцевого самоврядування, пропонуючи нову прозору конкурсну процедуру, аналогічно і на державній службі. Погодьтеся, кадрові рішення сьогодні формують управлінську культуру на десятиліття вперед. Тобто, чи можна говорити, що доброчесний конкурс – це інвестиція у майбутнє державної служби, публічної служби, і яким чином відбір доброчесних кандидатів впливає на розбудову довіри до держави та відновлення країни?
Та дякую, доброго дня всім. Дякую, пані Наталя. Так багато всього приємного сказала, що я думаю, в принципі, все мене похвалили, можна і завершувати цю панель на цьому. Але намагатимусь відповідати на все, бо було насправді багато сукупно запитань від якихось загальних речей до конкретних. Але принагідно вам подякую, тому що дійсно законопроект про службу в органах – це, напевно, великий поступ для України і, безумовно, НАЦ зіграв ключову роль в цьому процесі. Якщо говорити взагалі про конкурсні процедури і кадри і подібні речі, ну давайте так. Я, безумовно, більше фокусуюся в своїй діяльності саме на органи місцевого самоврядування, місцеві регіональні влади, ніж на державну службу. Раніше я думав, що це шкода, що в нас немає єдиної публічної служби, є окреме регулювання для держави і для ОМСів. Зараз я вважаю, що це прекрасно, бо якщо ми ще так зарегулюємо органи місцевого самоврядування, як є кращі практики для державного сектору в деяких європейських країнах, то думаю, що в нас з цим буде проблема, тому добре, що в нас поки є цей люфт часу. Якщо ж говорити більш серйозно і змістовно, то кадри – це, безумовно, абсолютно ключова історія на всіх щавелях. Якщо ми кажемо про місцеве самоврядування, це перший і основний елемент конкурентноспроможності. І це те, що насправді я зараз говорю усім головам громад. Зараз, коли всередині країни є обмежений фінансовий ресурс, і він завжди буде обмеженим, в тому числі по завершенню перші роки або декаду по завершенню війни, треба розуміти, що ключові кошти є за кордоном, ключові кошти є в Європейському Союзі. Якщо ти не маєш фахових кадрів, які розуміють, що таке проектний менеджмент, які володіють англійською і французькою мовою, які розуміють в тому числі, що таке прозорі процедури, що таке прозорість в процесі, то ти не будеш конкурентоспроможним на ринку, де умовно твій сусід з Польщі, Словаччини, Угорщини – це твій, в тому числі, конкурент в прямому океані боротьби за фінансові ресурси. Тому я вважаю те, що ми ухвалили законодавче регулювання в цій частині під час вже повномасштабної війни, це важливий і прекрасний поступ. Можливо, ми тоді не очікували, що війна буде тривати так довго. Тому ми розуміємо, що законодавство набуде чинності по завершенню воєнного стану. І зараз є велика кількість прихильників, що деякі речі треба активізувати вже. Якщо ми, зокрема, йдемо в те, що наш з паном Корнієнко законопроект, який, по суті, не є альтернативним, тому що ми не маємо жодних зауважень до урядового законопроекту, що був зареєстрований, але просто ми розуміли, що він згорав, коли було оновлення уряду суто винятково по процедурі, тому що тут велика робота урядовців в цьому питанні. Він фактично з червня, липня, вересня 26-го року пропонує відновити конкурсні процедури на категорії А, Б і В державних службовців, то, можливо, варто рухатись таким самим шляхом і пришвидшувати набуття чинності процедури щодо органів місцевого самоврядування. Тому, якщо казати про доброчесність там, я думаю, що цей законопроект, я про службу в органах, він гарантує дві ключові речі. По-перше, прозорий відбір. По-друге, він нарешті через 35 років нашої країни унеможливлює ситуацію, коли депутат місцевої ради одночасно є працівником комунальної установи на тому самому рівні і має природний конфлікт інтересів, що не є точно елементом доброчесності, тому що ми розуміємо, що це прямо впливає на розподіл того чи іншого місцевого бюджету, і чудово, що ми змогли відстояти цю норму. Розумію, що є брак кадрів на місцях, зрозуміло, що повномасштабна війна на це вплинула, але цей елемент, як на мене, це дві основні складові, які варто впроваджувати, можливо, вже так само з літа наступного року. Якщо казати більш широко, то мені здається, в нас, безумовно, є проблеми. І проблеми зараз про державну вже службу кажучи, зводяться до двох речей. Перше, безумовно, відтік кадрів внаслідок повномасштабної війни і неможливість зараз їх більш масово якісно навчати, але, знову ж таки, відновлення прозорих процедур має цьому сприяти. Друга історія, вона не стосується відновлення процедур, вона про, як на мене, надмірне регулювання і тиск, який є на топ-посадовців державної служби. Я про так званих пожиттєвих ПЕПів і подібних речей, тому що навіть якщо в тебе ефективні люди з приватного сектору вирішать перейти на державну службу, пройдуть прозорий конкурс, а потім отримують купу банальних незручностей у вигляді блокування банківських карток, неможливості розраховуватись під час відрядження за кордоном і так далі, це дрібні неможливості платити за навчання своїй дитині. Це, безумовно, речі, які будуть впливати на оновлення державної служби, а вона нам потрібна. Тому, якщо в цій частині резюмувати, я вважаю, що поступ правильний, попри те, що проблема є. Я вважаю, що рухаємося ми плюс-мінус
логічно. Мені здається, що в деяких речах нам потрібна додаткова комунікація саме з європейськими партнерами, щоб не перетиснути чи що. От я думаю, що коли є європейська практика, от нам треба десь середня європейська практика. Нам не треба оце от, а давайте овер, давайте ще вище вас все закрутимо. В нас так їхати не буде, бо народ ще вільний сам по собі. І якщо відгалуджуватися, там, крім законодавства, казати про окремі речі, то безумовно, крім конкурсів, безумовно, я є прихильником утворення кадрових резервів. Ви це знаєте, зокрема на посадах в обласних державних, здебільшого районних державних адміністраціях, бо там так само є кадрова проблема. Над усім цим будемо працювати. Чудово, що НАЦ, зокрема, займається підготовкою кадрів. Ми, не маючи змоги системно вчити кадрів, бо в нас немає насправді, от школи публічного врядування в Україні немає. Ми зараз намагаємося запозичувати досвід іноземних країн. І в Польщі так, тільки у вас. Я маю на увазі те, що стосується регіональних лідерів. Це в Україні, на превеликий жаль, не так. Хоча по РДА ви теж робите курси. Тому треба більше системної державної роботи. Більш системна державна робота впирається в наявність чи відсутність фінансового ресурсу. Я зараз бачу купу партнерів тут, це дуже приємно, тому що відверто без міжнародних донорів вкрай проблематично готувати кадри в цій царині. Щодо доброчесності як якості і її анкети, тут головне, щоб це теж не перетворилось певною мірою на перетискання, тому що іноді, коли я дивлюся деякі конкурси на деякі посади, де комісії проводять аналіз в сфері доброчесності, я на це іноді дивлюся, і це ж під камерами, під запис, іноді це виглядає як, вибачте, копирсання в брудній білизні. Давайте, всі ми не ідеальні, 20-30 років назад кожного могло бути щось не так. Мені здається, буде добре, якщо нам вдасться уникати це в нашому регулюванні. Тому сподіваюся, що ці речі, попри певну кризовість явища внаслідок втрати кадрового потенціалу через велику міграцію, нам вдається регулювати, нам вдається реагувати на виклики. От, напевно, на цю частину така від мене широкими мазками відповідь. Якщо далі будуть уточнення, підозрюю, що вони будуть, давайте говорити. Будуть. Я дуже дякую. Змістовна відповідь. Дякую за неї. І зараз мені би хотілося трошки дещо відійти від конкурсної процедури. І я хочу згадати наше дослідження, яке ми проводили раніше щороку. В цьому році ми його не проводимо і будемо тепер проводити через рік. Але, як на мене, це буде таким хорошим продовженням нашої з вами дискусії. Я хочу зачитати дослівно питання, які ми задавали нашим публічним службовцям. На вашу думку, чи зріс запит суспільства на доброчесну поведінку і нульове толерування корупції з боку публічних службовців протягом періоду повномасштабної війни з 24 лютого 2022 року? Ось які результати ми маємо. Більшість службовців, а це 52%, помічають зростання суспільного запиту на доброчесну поведінку та нетерпімість до корупції. Частка тих, хто вважає, що запит на доброчесність не зріс, залишається незначною. Лише від 3,6% серед посадових осіб місцевого самоврядування до 4,6% серед державних службовців. Власне, це вказує на відносно такий низький рівень скепсису щодо позитивних змін в суспільних настріях. Водночас, близько 1/5 опитаних публічних службовців зазначають, що ситуація залишилася без змін, тобто загалом це 19%. І тут варто звернути увагу на досить високу частку тих, хто вагається з відповіддю. Це майже 24% опитаних службовців. Про що говорить ця невизначеність? В першу чергу вона може бути пов'язана із браком інформації, з нерівномірністю проявів доброчесної поведінки в різних органах або регіонах, і також з певною обережністю у висловленні позицій через чутливість цієї теми. Тому у мене до вас буде аналогічне запитання. На вашу думку, чи зріс запит суспільства на доброчесну поведінку і нульове толерування корупції? І чи наші законодавчі ініціативи можуть бути відповіддю на запит суспільства щодо доброчесності? В мене викривлено, звісно, сприйняття реальності через те, що я все одно в системі, але мені здається, що він завжди був цей запит високим, але є цікавий момент, я не хочу нікого образити, але це реальність. Мені здається, що в нас одна з ключових проблем в тому, що громадяни дуже часто до державного службовця ставляться як до якогось ворога чи опонента, що не є так, тому що, давайте відверто, без державної служби, без діпстейта неможливо, щоб функціонувала держава,
особливо під час повномасштабної війни, особливо в перші місяці, неможливо здійснювати європейську інтеграцію, купу всього. Тобто я про те, що це от маленькі гвинтики, на яких, в принципі, держава тримається. Коли я кажу, що я не знаю, чи зріс, чи ні, я поясню, тому що мені здається, від чиновника в нас громадянин завжди вимагає всього, а від самого себе не вимагає. Тобто він вимагає, щоб чиновник був добропорядний, не корумпований і так далі, але мені здається, давайте чесно, доброчесність і некорумпованість чиновника починається з того, що громадянин припиняє пропонувати і давати хабарі, в тому числі. Це ж замкнене коло. Тобто, якщо ти вважаєш, що чиновник вже вимагає, це погана історія. І ви спираєтесь на це дослідження. Я бачив соціологію нещодавно закриту, і там був цікавий момент. Десь 2/3 представників суспільства кажуть, що корупція – проблема номер 1. Але коли їх питають про державні структури і чи вони безпосередньо зіштовхувалися з корупцією, там показник менше 20%. Тобто 60 вважають, що це проблема, при цьому тільки 20 там чи менше з цим зіштовхувались. Тобто я про те, що теж є не трошки нерівномірні співвідношення, що є в реалі. Тому, на моє суб'єктивне переконання, якщо ми хочемо мінімізувати, а ми хочемо рівень корупції в будь-якому державному секторі, все це впирається в нормальні умови праці і в нормальне зарплатне забезпечення державного службовця. Без нормального зарплатного забезпечення, без можливості комфортно жити, комфортно харчуватися, забезпечити там навчання своїх дітей, говорити про... Ми можемо провести мільйон конкурсів, створити 10, 20, 30 комісій, але без гідних умов оплати праці, коли є в тебе не тільки батіг, а є і пряник, бо дуже часто ми ставимось так, що має бути тільки батіг, давайте більше контролювати, більше бити по руках. Так воно не працює, це диспропорція. То воно далі не буде рухатися, тому що люди, які є компетентними, які є конкурентоспроможними, хочуть, щоб до них ставилося гідно. І громадяни, які є клієнтом, отримувачем якоїсь послуги, і суспільство загалом, і в тому числі держава, яка надає ті чи інші умови праці. Тому, мені здається, це таке, тут має бути дуже збалансована історія, розумієте? Будь-який службовець, будь-який політик, службовець, всі інституції – це ж відображення суспільства. Тобто не можна казати, що чиновник поганий, політик поганий, все суспільство ідеально. Ні, це чітке дзеркало. Тому тут треба починати з обох боків. Не можна вимагати всього від державного службовця, якщо ми, будучи громадянином, не вимагаємо того самого від самого себе. Ось така відповідь в мене в цій частині. Прекрасно, я дуже дякую, воно відгукується, звісно. Громадяни теж мають розуміти свою відповідальність так само. І в нас є оця проблема щодо приниження гідності. І станом на сьогодні ми спостерігаємо, що не всі державні службовці готові навіть говорити, де вони працюють, що вони є державними службовцями. Тобто це таке ганебне явище. І з цим теж, цьому ми присвятимо окрему тему, це буде у нас в листопаді місяці завдяки нашому проєкту «Партнеру СІЦ», який сьогодні наш головний спонсор сьогоднішнього заходу. Хочу сказати, що ми анонсуємо наш наступний круглий стіл по культурі на публічній службі, ну і, звісно, підуть питання по доброчесності. Ну і у мене є загальне питання, яке я задаю абсолютно всім нашим спікерам сьогоднішнього дня, воно є традиційним. Як ви вважаєте, чи є доброчесність тим фундаментом, на якому будується довіра громадян до державної влади? Якщо так, то чи можемо ми сказати, що вона є правом людини на доброчесну публічну службу? Ну, ймовірно, напевно, доброчесність, прозорість, це є тискло, і сервісність, це те, що є обов'язковою складовою, те, що громадяни мають повне право вимагати, зокрема, і від тих людей, що надають їм ті чи інші послуги в тій чи іншій сфері. Я вважаю, що це правильно і це логічно, і перш за все, чому я додав до цих слів, наприклад, прозорість, це ще є запорука безпосередньо високого рівня взаємоповаги і взаємопорозуміння між громадянином та представником державної служби. Можливо, тут можуть бути трошки різні акценти і аспекти в цьому порозумінні, в цьому моменті, тому що, знову ж таки, питання виховання і питання сприйняття. Але мені здається, що є ще одна парадоксальна річ, яка не стільки запит на доброчесність підвищила, скільки, в принципі, покращила ставлення до наших державних службовців з боку певного прошарку громадян. На превеликий жаль, це повномасштабна війна.
І це навіть не в контексті того, що дійсно всі усвідомили, що завдяки діпстейту держава працює, а в тому, що наші біженці, вимушено переміщені особи, вони зіштовхнулися з чиновниками і державною службою в інших європейських країнах. Зіштовхнулися з європейською бюрократією, з німецькою, бельгійською, іншими, і зрозуміли, що, напевно, їх очікування з точки зору «а давайте сервіс той чи інший», вони були надмірними, і наша державна служба є набагато більш швидкою, набагато більш гнучкою і набагато більш клієнтоорієнтовною, ніж трошки закостенєла така консервативна державна служба багатьох західноєвропейських країн. І, напевно, це додало певних аргументів, чому її треба цінувати. Я розумію, що є інші фактори, ми всі з ПТСРом, які так само впливають на десь на негативне ставлення, але загалом, мені здається, цей критерій дуже суттєво вплинув і покращив ставлення трошки. Можливо, саме це громадяни відповідають, що зріс запит на доброчесність, вони десь підсвідомо саме це мають на увазі, тому що кожен же доброчесність може виміряти по-своєму. Хтось буде говорити про антикорупцію, а хтось буде говорити, щоб все було швидко, оперативно, тому що йому треба на вчора, а в нас громадянам, я ж теж громадян, завжди все треба на вчора. Тому я думаю, що це мало свій вплив. Сподіваюся, що ця тенденція, вона не буде такою разовою акцією, а оце цінування, воно залишиться десь в голові, тому що, на превеликий жаль чи щастя, якщо рівняти, дуже в багатьох сферах в нас все набагато системніше працює. В мене зараз знайомі отримують купу там дозвільних документів, наприклад, в Бельгії. На те, що в нас робиться, давайте відверто, за 2-3 місяці там не робиться 3-5 років. І ніхто там не каже про там доброчесність, прозорість, інші речі. Тому є багато інших країн, де є в різних галузях такі виклики. Мені здається, що ми просто маємо що робити. Ми маємо брати кращі практики з різних держав і на основі цих кращих практик будувати свою державну службу, свій публічний сектор. Не можна просто взяти кальку, копі-пейст з якоїсь країни, перекласти це там з англійською, польською, німецькою, неважливо якоюсь мовою, ухвалити я законодавство і сказати, що воно так буде працювати. Ні, не буде, тому що є особливості менталітету, є історичні особливості, і особливості суспільних відносин, культурні, правильно, і все це треба враховувати. Але мені здається, що недооцінена. От наша державна служба все одно вона є недооцінена як з точки зору виміру оплати праці, так і з точки зору суспільних взаємовідносин громадянин державний службовець. Пане Віталію, така вичерпна відповідь. Я вам дуже дякую. І ви мені зараз навіть, не усвідомлюючи, ви мені допомогли, зробили, так би мовити, підводку до кращих практик. І зараз ми маємо честь почути ще одного із провідних експертів в сфері доброчесності і публічного управління, пана Леха Марцинковського, старшого радника з політики програми «Сігма», керівника команди SSD. І пан Лех має насправді значний досвід в підтримці реформ державного сектору, в просуванні належного врядування в багатьох країнах. Ми насправді раді вітати його сьогодні і з нетерпінням чекаємо на його ідеї і рекомендації. Я впевнена, що, пане Лех, сьогодні тут є люди, які відвідували ваші вебінари про принципи публічної доброчесності ОСР, який ми спільно організовували із Національним агентством запобігання корупції. Про це сьогодні йшлося з паном Віктором Павлущиком і з колегами з директорату. Я знаю, що пан Олег прямо з самого ранку на нашому форумі якраз і він слухав всіх наших спікерів. Насправді це було наприкінці 24-го року і початку 25-го року, або нещодавно ми проводили вебінари про принципи державного управління. Під час цих вебінарів пан Лех безпосередньо звертав увагу на такі принципи Сігма, як організація управління державним управлінням, що вони сприяють підзвітності, ефективності, результативності, 13-й принцип, про те, що державне управління є прозорим і відкритим, і про право і належне врядування, що воно забезпечується через адміністративну процедуру, через судовий перегляд та публічну відповідальність, 17-й принцип. Насправді, хочу підкреслити, що пан Лех також наголошував, що злагоджена система доброчесності мінімізує ризики корупції. Це означає, що конкурси не повинні бути простою формальністю. Це має бути ефективним захистом від кандидатів, які не є доброчесними. І дійсно,
дійсно лише такі чіткі, прозорі і чесні конкурсні процедури можуть гарантувати, що державна служба складається з чесних, мотивованих і відданих публічних службовців. Зараз, колеги, якщо ви не заперечуєте, я би хотіла трошки тут перейти на англійську і звернутися до пана Леха особисто, буду задавати йому питання. Містер Лех, you are the one of the whom once presented the draft law on service in local self-government bodies before it was submitted to the government. You are the one of the consulted a year ago when we will still are working on the concept of the new competitive procedure and resumption of competitions. So you are the person is in Sigma program who probably knows at the most about the Ukrainian competitive procedure, its strengths and its weakness. Currently, within the platform of our profile committee, the proposal submitted by the Directorate General and for neighborhood and enlargement negotiations, DGNIA, on the European Commission regarding draft law number 13478 under consideration. These proposals first and foremost concern integrity issues and the implementation of a system that will guarantee the selection of honest candidates. And also, so my first question, especially for you, or rather request, is for you to share your thoughts and perhaps recommendations on how best to ensure and implement the European Commission's proposals taking into account our realities. So, Mr. Lech, the floor is yours. Thank you. I hope I'm being heard. So, of course, first of all, thank you for inviting Sigma to the panel. It's always a pleasure to work with you and to participate in such events as Richelieu Forum and the Integrity Forum. It's also very interesting to listen to Mr. Bertlin and other participants. Indeed, Sigma has been assisting Ukraine in implementing the principles of public administration so that Ukraine meets the fundamental requirements to join the European Union. But I do agree with Mr. Baskin that you cannot and you do not need to copy-paste systems from other countries. It's always good to learn how they organize certain things, and Sigma helps with bringing foreign experiences, interesting experiences, I hope, to Ukraine, but your own public service deserves really high appreciation, and not only because of the resilience towards the war of aggression, but also because many of your practices are so good that other countries should learn from you. One of the principles that we help you implement expects that public servants are recruited through transparent and open competition based on merit. And even prior to 2022, we worked together, Natalia, with you and your team, on modifying Postanova 246. And more recently, we have been calling on for the resumption of competitive recruitment to civil service, and this is now promised in the Ukraine plan, and the work is ongoing. So we really appreciate that you are using this opportunity not only to restore previous regulations, but also to improve these regulations. And you have plenty of observations from Sigma assessments that provide some guidance. You have your own observations on recruitment to all categories, both A, B, and C. And I think it is indeed very important to put more focus, special focus on integrity in this reform. And there are two aspects of integrity that need to be taken into account. And they are so different that it is difficult for me to tell which
which aspect is more important. Because one is about integrity of candidates to civil service. And then we need to ask these difficult questions on how to verify their integrity. Is it about the past activities, the current assets declaration, the criminal records? Or maybe it can be verified by special tests the candidate would undergo during the recruitment process? And who could assess the integrity of the candidates? Is it the role of the recruitment panel or dedicated bodies established in Ukraine already function? And should the same approach be applied to category A official and to category B? And is it the category that defines whether you undergo the integrity verification, or is it more the position and your responsibilities? But there is also this another aspect of integrity in the recruitment process, or maybe better say the integrity of the recruitment process itself. And I assume this is what comes to one's mind in the place when you're asked about integrity in recruitment. And here also are some recommendations that are provided. I don't need to give you the full explanation on how the recruitment process should look like according to the principles, because you already know that. And it has been well reflected in the draft, but let me draw your attention to one or two important comments which are in the DG NS document, and which may have this direct input on the perception of the integrity of the recruitment. The draft introduces a possibility of shortlisting up to 3 best candidates, not only in the case of category A, where some political discretion is allowed, but also for categories B and C, when, in our opinion, the best candidate should be appointed. And this is one of the main issues that is faced in relation to the integrity of the process. But there are also comments that are relevant to both aspects of integrity in recruitment and of recruitment, both to the people both to the process and the qualities of persons participating in the procedure. For example, the comments refer to and the application and possible consequences of providing false information by candidates. What do you do? You are saying in the draft that it should not take place, but what are the real consequences and when can they be applied? There are also comments about the obligation of the members of the Senior Civil Service Commission to undergo not the knowledge test, the same test that the candidates need to take, but regular integrity verification as the candidates. So I think that the comments from the European Commission both list the questions and that I raised also above here, but also provide some guidance. But they are nicely balancing these concerns and recommendations, and they leave final decision to the Ukrainian authorities. And of course, Sigma will be ready and happy to help you with the implementation of these comments. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. And dear Oleg, how can the principle of integrity be combined with the principle of equal access to civil service in order to avoid discrimination, while at the same time filtering out candidates who lack integrity? And in other words,
How can we maintain the balance between openness of the competition and the assessment of candidates' values? Yes. Well, okay. These two principles, integrity and equal values, equal access, are not trade-offs. It's not either or. They are complements. Equal access means that anyone can apply and is assessed the same way against published criteria that are job-related. And integrity means that we, the civil servants, the Commission, test public service values using structured, evidence-based tools like case exercises, behavioral interviews, situation judgment, against certain criteria. And we back this with panel conflict of interest declarations, some reasonable accommodation for disabled candidates, but of course also strong independent oversight of the procedures and appeal possibilities. So this model is fully consistent with the Ukrainian civil service law. What is in the civil service law already now. It's also consistent with international standards, the OECD recommendations on public integrity, principles of public administration, of course. So I don't see how embedding integrity checks inside open competition, as far as they are transparent, subject to review, to assessment, applied consistently and in a uniform way to all candidates, how this could limit the access and to equal access to civil service. I would say that this encourages equal access to civil service because it shows how these values are protected. Thank you, dear Oleg. And again, my general question: in your opinion, is integrity the fundamental foundation on which citizens' trust in public authorities is built? If so, can we say that is a human right to have an integrity-based public service? What do you think? Okay, let me answer the first question first. And, I come from the organization that keeps repeating that it's data-driven and evidence-informed. So I should not just say what I think, but I should try to find hard data to support my statements. And I'm in this good situation that I can refer to this OECD work. We've been running a survey on trust in government, and the conclusions of the survey, the latest edition was in 2024. The survey confirms that trust in government and in public institutions is driven by many interacting factors. And there are different, and different factors impact trust into local government, different factors impact trust in civil service, and even different factors impact trust in central government. So when it comes to trust in national government, the most important are people's perception about competence and values-based decision-making on complex policy issues. And this is even more important than day-to-day interactions with government. And similarly, improved trust in civil service is most strongly associated with
improved perception of legitimate data use, fair treatment, and public satisfaction with administrative processes. And the survey that OECD runs shows that trust in civil service is higher in countries where people believe that public employees would refuse money to speed up access to public services. So purely trust is linked to perception of corruption. And unfortunately, in most OECD countries that the survey was run, this perception deteriorates from one year to another, mainly 2021 to 2023. So when it comes to trust, integrity and trust is interlinked. Of course, we have hard data that it is interlinked, but there is much more to it. And I encourage you to invest in reliable, responsive, and fair public services, because this will enhance trust in the civil service and also in local government. And there's a long way to go for all of us. And back to your last question, Natalia, if this is a human right. Well, the short answer would be that it's not a standalone named right that in most treaties, but in substance, yes. People have enforceable right that presupposes integrity-based public service, and governments need to have the duty to deliver it. This is both in the hard law, like in the EU, you have this right to good administration. It's guaranteed, impartial, fair, recent decision, and access to documentation. That's integrity in action, of course. We have global legal obligations, also corruption, Convention Against Corruption, where ethical public administration is featured. We have OECD recommendation, principles of public administration. So although it may not be labeled as a freestanding human right, but this entire package of recognized rights and state obligations already exist and make citizens legitimately entitled to integrity-based public services, so in the US, in Ukraine. Thank you. Thank you, Mr. Lech. Thank you very much for your participation and for sharing your insights with us today. Your speech was extremely valuable and inspiring. We truly appreciate the practical examples and recommendations you provided. And thank you for being with us. And we look forward to continuing to learn from the experience in promoting good governance. Thank you, and see you next time. See you soon. Шановні колеги, ми рухаємося далі, і зараз на цій панелі у нас із вами є наступний спікер, якого я запрошую онлайн, він уже з нами. Ми маємо честь запросити до дискусії пана Богдана Кріклівенка, керівника апарату Вищого антикорупційного суду. Пан Богдан активно працює над вдосконаленням судового адміністрування в Україні від впровадження цифрових систем і Case Management System до посилення кадрового забезпечення апарату судів. Його зусилля насправді спрямовані на підвищення ефективності, доброчесності та доступності антикорупційного правосуддя. Пане Богдане, дякую, що знайшли можливість до нас долучитися. Я знаю, що ви зараз у відрядженні, тому ви сьогодні не з нами тут фізично, але дякую, що долучилися до нас онлайн. Для нас це дуже важливо. І в цій дискусійній панелі ми з колегами вже обговорюємо те, чому принципи доброчесності є ключовою умовою дієвості конкурсної процедури. І, власне, як доброчесні кандидати за доброчесною процедурою стануть
стануть гарантією вступу України до Європейського Союзу. І дуже часто, коли ми говоримо про конкурсну процедуру на державній службі, нам експерти наводять приклади саме із судової системи. Враховуючи шлях, який ви пройшли, і ваш досвід, ну, звісно, що я маю до вас теж кілька питань, і в першу чергу поділіться власним досвідом, власними думками щодо доброчесності на публічній службі і як залучати доброчесних кандидатів. Власне, як їх відбирати? І як відрізнити формальну прозорість від реальної доброчесності конкурсу? Дякую, дуже дякую, Наталя Олександрівна, всі присутні учасники форуму. Дуже дякую за запрошення. Дійсно, шкодую, що не можу фізично бути присутнім, але зробив все можливе для того, щоб включитись онлайн. І дякую за організацію цього форуму, тому що теми, які ви піднімаєте, надзвичайно актуальні, важливі, і вони не про формальні визначення, не про формальні процедури, а про те, що українська державна служба і в цілому апарат держави повинен бути пронизаний культурою доброчесності. Буквально нагадаю про нещодавно опубліковані, вони насправді щорічно опубліковуються, соціальні рейтинги, заміри, проблематики. Українське суспільство, якому ми всі разом служимо, проходячи свій професійний шлях кар'єри на державній службі, заявляє, що питання боротьби з корупцією, питання належного врядування, доброчесності, воно десь точно в топ-3 очікувань і, скажімо так, вимог, якими б хотіли наші українські громадяни бачити нас, українських державних службовців. Тому дуже слушні питання. Ми на практиці розбудовуємо культуру доброчесності наступними шляхами. Ми мали таку певну можливість формувати наш державний орган, апарат суду, до якого входять і державні службовці, працівники патронатної служби, я маю на увазі помічників суддів, і це в класичному органі виконавчої влади не такий великий відсоток. В українській судовій системі відсоток саме патронатної служби доходить до 25% від усього колективу. Тобто це надзвичайно велика кількість людей, і тому питання злагодженості колективу, бути на одній хвилі доброчесності, це надзвичайно важливо. Але переходячи до питань саме державної служби, я хочу сказати, що під час набору у 2019 році, коли формувався апарат суду, коли суд формувався з нуля, до нашої конкурсної комісії ми залучили представників наших міжнародних партнерів, на той момент представників проєктів Європейського Союзу, які реалізовували міжнародну технічну допомогу в галузі і розбудови судової гілки влади, і боротьби з корупцією теж, і колег, які працювали від імені Сполучених Штатів Америки і були долучені теж у якості observers, так, у якості спостерігачів в конкурсній комісії. І тому тоді, 6 років тому, ми взяли собі за правило про те, що формування не буде, як то кажуть, дотриманням формальних процедур чи формальних визначень, а нам потрібні самі люди, і нас їх надзвичайно багато. Питання, як ви слушно задали, поставили, як їх правильно ідентифікувати. Але ми вже знаємо, що, на превеликий жаль, вже кілька років, так, майже 3,5 роки ми перебуваємо в правовому режимі воєнного стану, де проведення конкурсних процедур, відборів не відбувається. Але ми в практиці апарату Вищого антикорупційного суду продовжили фактично практику відкритих конкурсних процедур. Що це передбачає? Це передбачає обов'язкову публікацію інформації про вакансії в наших соціальних мережах, наших ресурсах, веб-сайт порталу «Судова влада». І це нам забезпечує можливість відкритості і прозорості процедури відбору, що і є ось елементом цієї культури доброчесності, коли будь-хто може спробувати свої сили зайняти вакантну посаду працівника апарату державного службовця в нас. Це нам дає можливість побудувати надзвичайно високу довіру до процедури
відбору, добору і залучення працівників до нашого колективу. Якими це цифрами підтверджується? До прикладу, у нас посада секретарів судових засідань – це категорія В, одна з початкових базових щаблів в структурі апарату суду. Ми раді вітати 30, 40, інколи 50 кандидатів на одне місце зараз. І яким чином ми організовуємо процес? Ми, по суті, будуємо його в 3 етапи. Перший етап – це перевірка документів таких кандидатів. Інколи ми просимо мотиваційні листи, інколи ні. А друге – це проведення перевірки знань професійних, тобто за участю керівників структурних підрозділів, служби управління персоналу, яка безпосередньо залучена до оцінки кандидатів їхніх професійних якостей. І третій щабель перевірки – це, власне, ми для себе це назвали перевірка людських якостей. Це відбувається дуже просто. Ми спілкуємось з людиною на важливі суспільні теми. Ми намагаємося зрозуміти, які є світоглядні підходи в такого кандидата чи кандидатки, як людина оцінює ситуацію ту чи іншу практично. Ми задаємо практичні питання, як кандидатка чи кандидат повелися в конкретних випадках. Зрозуміло, що можуть бути суспільно очікувані, суспільно прийнятні відповіді, але це ж насправді видно дуже легко по тому, як людина відповідає, настільки щирою вона є. Безумовно, можуть бути різні подальші розвитки ситуацій і подій, але я хочу сказати, що я дуже пишаюся з колективом, в якому я працюю, колективом державних службовців і в цілому працівників апарату суду, тому що ми з ними постійно пропрацьовуємо питання нульової толерантності до корупції. Ми проводимо регулярні зустрічі. Зараз в вересні я майже повністю закінчив, ще декілька. Ми проводимо регулярні зустрічі з усіма. Я особисто, як керівник державної служби, як керівник апарату суду, спілкуюся з кожним. Це в такому колективному форматі відбувається. Я задаю людям питання, чи виникають у них труднощі, складнощі, чи є у них якісь ситуації, які вимагали б від них компромісного вирішення. Тобто, я що хочу сказати, що відбір, добір і призначення доброчесних працівників – це не одноразова дія, або навіть не триетапний добір працівників. Це постійна щоденна робота. І, власне, відповідальне лідерство. Дуже важливо, коли ми, як керівники структурних підрозділів, керівники державної служби, керівники державних органів, демонструємо своїм стилем життя, своєю життєдіяльністю, своїм підходом приклад, коли ми можемо говорити не словами, а діями про те, що таке доброчесність. Відповідно, все, що стосується проходження щоденно, виконання завдань, безумовно, у нас надзвичайно високі вимоги до професійності, але так само і високі вимоги до доброчесності під час фактично виконання щоденних завдань, щотижневих. Дуже довіряю і делегую значну частину питань своїм колегам рівня категорії Б державної служби, керівників структурних підрозділів, самостійних, несамостійних, у складі самостійних структурних підрозділів. Так само з ними фактично щотижнево ми проговорюємо різні питання, ми привертаємо увагу, намагаємось превентивні заходи вживати для того, щоб не виникало якихось компромісних історій. І прямо кажемо людям, що якщо будуть виникати потреби, то ми завжди відкриті обговорити і надати кваліфіковану допомогу, якщо є потреба в оцінці, питання конфлікту інтересів і так далі. У нас колеги, які є уповноважені з питань внутрішнього запобігання, протидії корупції, ми розбудовуємо з перших днів так само, що та ж сама процедура декларування – це не про каральну функцію і страх декларації. Ми стараємось максимально надавати допомогу, щоб процес
для людини, якій немає чого приховувати, немає чого боятися, не допускалися якісь базові технічні помилки під час заповнення декларації. Це перший квартал, який всі ми з вами переживаємо на початку кожного року. І говоримо про те, що це є норма, це є частина культури, яка має бути прийнятна by default, тобто там за визначенням, так? І тому ми всіляко сприяємо підвищенню рівня обізнаності. Колеги постійно займаються додатковим навчанням, тренінгами, семінарами, сучасними практиками і роз'яснюємо, що бути доброчесним – це не складно. Це набір базових функцій, такими як дотримуватись правил дорожнього руху, коли ми водії чи водійки за кермом, коли ми як державні службовці дотримуємось інших принципів державної служби, так, добросовісності, порядності, відкритості, коректності, недискримінації і так далі у взаємодії в своїх колективах, з колегами, з відвідувачами, в нашій ситуації з учасниками судових процесів, тому що у нас надзвичайно велика кількість відвідувачів. І, мабуть, на завершення своєї частини виступу це обов'язковий зворотній зв'язок із тими, хто відвідує будівлю, стіни і хто комунікує з працівниками апарату Вищого антикорупційного суду. У нас в усіх будівлях суду, у нас їх 3. В відкритому доступі є QR-коди, анкети опитування, я їх особисто переглядаю, я про це пишу на своїх сторінках, в соціальних мережах, я коли бачу людей, спілкуюся з ними на вулиці, навіть інколи в вихідний буває, я запрошую, кажу, якщо ви бачите, що щось відбувається не ок, некоректне, дайте, будь ласка, мені зворотній зв'язок. Мені не байдуже, що відбувається, і я особисто перечитую ці анкети зворотнього зв'язку і намагаюся коригувати, або ж, якщо є гарні відгуки, я обов'язково про них так само колегам кажу, про те, що позитиви теж є і вони навколо нас оточують. Мабуть, я на цьому завершу свою частину того, що я підготував, буду радий відповісти на додаткові питання. Буде у мене запитання на уточнення. Я дуже дякую за змістовну відповідь на перше питання. І цілком логічно ви зараз назвали прям перелік, чого ми потребуємо. А якщо задам питання від зворотнього, які ризики для держави несе недоброчесний відбір кадрів? І, відповідно, можу розпочинати цей ряд. А-ля збереження корупційних практик, демотивація чесних державних службовців чи службовців, втрата довіри громадян. Що б ви ще назвали? Все вище перелічене вами, під всім підписуюсь, варто ще додати. Це зниження рівня професійності державної служби, так, тому що це надзвичайно важливо в умовах і демографічних питань, викликів, які є. Величезний пласт лежить завдань, безумовно, на Збройних силах України в нинішніх викликах, але і на стабільному, життєдіяльному державному апараті це теж надзвичайно важливо. Корумпований, поганий державний службовець легко піддається маніпуляціям, погрозам, впливам з різних сторін, як внутрішньому рівні, так і зовнішньому рівні. В нас надзвичайно стоять серйозні виклики. От колега Шлях, який був переді мною, все, що пов'язано з євроінтеграційним процесом. Мені пощастило відвідати значну частину країн, поспілкуватися з колегами з різних державних органів, судів і не тільки. Питання доброчесності, професійності – це як елемент виховання з дитячого садочка і школи, який трансформується в правову культуру суспільства, у відповідальних, активних громадян, яким не байдуже, які готові розбудовувати і власним прикладом свою державу, в якій вони проживають. Ну і, власне, досягнення ось цієї глобальної мети, well-being, так, тобто високого рівня життя успішної країни, в якій люди хочуть жити, приїздять жити або не від'їжджають. Я тут не про військові ризики, тому я практично 90% професійного свого життя є державний службовець, тому точно знаю, про що кажу, настільки важливою є багатокомпонентна професійна державна служба.
Пане Богдане, я щиро дякую за цю відповідь, за продовження цього синонімічного ряду, фактично. Ну, у мене є традиційне загальне питання, яке я задаю абсолютно всім спікерам сьогодні. Це загальне питання полягає в тому, чи є доброчесність тим фундаментом, на якому будується довіра громадян до державної влади. І, на вашу думку, якщо так, то чи можемо ми сказати, що вона є правом людини на доброчесну публічну службу? Безумовно, доброчесність є однією із цеглин, підвалин, фундаменту стабільної роботи державного апарату, державного механізму. Тому я думаю, що це не тільки право українця мати професійного, доброчесного державного службовця, це є вимога часу нашого. Я на початку свого виступу говорив про соціологію, яка нам чітко демонструє, репрезентативна соціологія, чого прагне наше суспільство, що не хоче толерувати наше суспільство. До речі, нещодавно колеги з Transparency International Україна опублікували іншу соціологію, де показано, що лише 30% українців зіштовхувалися з корупційними практиками. Тобто це говорить про те, що це говорить про те, що українці не толерують цього явища і все менше і менше беруть участі в ньому. Тому, безумовно, так. Це і право, і наш обов'язок, як державних службовців, забезпечувати це право. Дякую вам. Дякую вам за ваші змістовні відповіді, за те, що поділилися своїми інсайтами, своїми спостереженнями і, головне, своїм особистим досвідом. Як ви будуєте в Вищому антикорупційному суді свою культуру, культуру доброчесності. Сьогодні для нашої аудиторії це було вкрай важливо. Дякую, що ви долучилися, і побачимося незабаром знову. Щиро вам дякую. Дякую. Колеги, ми вирушаємо далі, і у нас, ми майже не вибиваємося з графіку, у нас наступна панель «Етика та вибір на публічній службі між процедурою та моральною відповідальністю». Про що будемо говорити на цій панелі? Ну, по-перше, до загальних правил етичної поведінки державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування, можливо, хтось ще не знає, було внесено зміни, які врегулюють питання використання штучного інтелекту під час виконання посадових обов'язків, недопустимості поширення мови ворожнечі, концептуальних підходів до вирішення етичних дилем. Які сучасні виклики впливають на зміну підходів в просуванні доброчесності на публічній службі? І як публічні службовці працюють з етичними дилемами та як змінює публічну службу по факту? Як вбудовувати доброчесність в щоденні процеси, ухвалення рішень та лідерські підходи? І тут, звісно, що мені б дуже хотілося повернутися і спиратися на наші дослідження, тому що це такі стовпи, завдяки чому фактично ми формуємо політику, на що ми спираємося. Тут я хочу повернутися, власне, до питань організаційної служби. І в цьому році колегами з програми «Сігма» було запропоновано внести до нашого опитувальника, який ми раніше щороку проводили, як я анонсувала, що будемо в наступному році вже проводити це опитування, вони запропонували додати зміни, що стосуватимуться загальних правил етичної поведінки державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування та їх дотримання. Таким чином, результати опитування показали, що рівень обізнаності з загальними правилами етичної поведінки є надзвичайно високим. 91% публічних службовців зазначили, що ознайомлені з цими правилами, а також, що вони є чіткими для них і зрозумілими. Крім того, нам важливо було дізнатися, чи є в органах публічної влади свої кодекси етики, яких дотримуються публічні службовці. Я хотіла би підкреслити, що 73% публічних службовців зазначили про їх наявність, і це вказує на те, що у нас є високий рівень формальної і практичної інтеграції етичних норм в професійне середовище. Разом із тим, ми не стоїмо на місці, ми змінюємося, ми шукаємо шляхи, щоб стати кращими, і ми бачимо, що є вузькі місця, це наші вузькі місця, і ми пропонуємо інструменти, які дозволяють нам їх виправити. Загальні правила етичної поведінки для нас, такий собі фундамент, з якого починається відбудова організаційної культури публічної служби. Рік тому, в цей же час на форумі доброчесності ми зачепили тему
етичних дилем. Ми спільно із нашими учасниками форуму в тому році обговорювали ніби на такому простому прикладі, а як же, власне, діяти, як робити вибір, як розпізнати, що то є дилема, а не проблема. І як виявилося, що це все не так просто. Ми з колегами тоді для себе зрозуміли, що етичні дилеми мають бути обов'язково згадані і в загальних правилах етичної поведінки. Сьогодні ви будете, напевно, першими, хто дізнається про те, що відповідний наказ наразі перебуває в Міністерстві юстиції для юстування, і з дня на день ми чекаємо на його реєстрацію. Отож, мені здалося, що буде хорошою ідеєю продовжити розмову, яку ми вже розпочали рік тому, і плавно входимо в новий рік. Проте розглянути це питання більш детально, і саме для цього ми звернулися до нашого наступного спікера. Щоб розпочати нашу дискусію, колеги, було б логічно його представити. І будемо дуже раді вітати нашого наступного спікера, пана Даміра Ахметовича, експерта з Державного управління Центру доброчесності в секторі оборони Міністерства оборони Норвегії, проєкт СІЦ, до якого я сьогодні вже вкотре показую на банер, для того, щоб зрозуміти, хто є сьогодні у нас головним спонсором сьогоднішнього заходу. Пан Ахметович має понад 13 років регіонального досвіду у сфері державного управління, зокрема зосереджуючись на питаннях управління людськими ресурсами. Я хотіла би підкреслити, що він також має значний досвід в просуванні принципів доброчесності та етичних практик в державному секторі. Ну і щоб забезпечити ефективну комунікацію з нашим наступним спікером, я, звісно, хочу перейти на англійську. Dear Damir, I'm happy to see you. And as we open the panel, Ethics and Choice and Public Service, we turn our attention to some of the most pressing questions in public governance today. How do civil servants navigate ethical dilemmas? And how can integrity be embedded into daily decision-making and leadership? These are the challenges shaping modern public service. Mr. Damir, please share your thoughts on this topic. And I know that you have a lot of experience, and many things could be useful for Ukraine. The audience is yours. Thank you, Natalia. Good afternoon to everyone in Kiev. It's a privilege to speak again at an event organized by the Civil Service Agency, and we are happy that SIDS is co-organizer. This is an extremely important question that you asked, Natalia, and I will try to give my view on that, but this is something which is still a topic that is being discussed and developed in a way, so we may in the future change some of our views, but currently I would like to say that the civil servants are operating in a very complex environment. It is not enough for civil servants anymore to just follow the laws and procedures, simply because there are many things that civil servants encounter on daily basis which cannot be resolved by simply implementing procedures. So there are all kinds of dilemmas that appear on daily basis. We talk here about ethical dilemmas, and many of these dilemmas are indeed ethical. They are moral in nature, where civil servants need to decide which course of action to take between different possible courses of action. At the beginning, I need to say one thing. If somebody needs to choose between
doing something which is right and something which is corruption, like receiving a bribe, that's not a dilemma. Although it may sound like that, but the course of action is clear. You should not be doing it. So dilemma is when you have several possible options and each one of them could be a solution. Receiving a bribe can be no solution under no circumstances, and that has to be clear. So the important thing here is that navigating ethical dilemmas basically is trying to choose one possible solution, and often it is the solution which is not ideal, but is the best among the possible solutions. And in that situation, since we have developed something that we call the dilemma guide, and we have promoted that dilemma guide together with the civil service agency. And inside that, document, we have something which is a well-known 5-point test. But that if a civil servant finds himself or herself in a situation that he or she does not know which way to go with the dilemma, then we have this 5-point test that says, first, is this what I'm going to do really legal? Second, is this in line with the professional standards in the area where I work? In my case, it would be professional standards in area of human resource management. Somebody who works in public procurement will check, is it in line with professional standards of public procurement? Somebody in accounting, and that's another test that we need to check. Third thing is your gut feeling. What does your intuition tell you whether something is right to do or not to do? And then it is also a front page test. What if your action, your solution, what if that is published on a front page in a major newspaper or portal tomorrow? Would you be proud of that, what you have done, or would you be embarrassed? So that's another test. And of course, in the end is the role model test, because most human beings, we have some people which are our ethical role models, and then we ask ourselves, if I do this, how would that person react? So this 5-point test is something that we practically can do in order to navigate ethical dilemmas. We have to be aware of one more thing. Civil servants need to understand that their primary role is not to just blindly implement the law. The primary role is to protect public interest, because there is a difference between implementing good law and implementing bad law. And we have to understand and admit that some laws are not good, that some laws are not written well, and that implementing some legislation is creating more harm than good. So in that situation, it is not like civil servants should stop implementing the law, but their duty is to flag the issue, to say that, hey, this is not right, this is not in line with the public interest, I should not be doing this, and we have to change this law. Otherwise, we are not doing good thing for the citizens. So if something is legal, it does not mean that it is immediately ethical. This is very important to remember. How can integrity be embedded into decision making and leadership? Well,
First of all, this question is about values, basically. Leaders need to have certain values, and they need to live those values every day. Of course, we don't expect our leaders to be supermen or superwomen, but they need to show basic values that basically indicates to others this guy is actually showing integrity. And I always say that you cannot manage ethics unless you understand the context in which you live. For instance, culture, then these informal networks, then unwritten rules. This is where ethics is as well. You don't actually you don't speak so much about ethics where everything is clear, where everything is written. Things which are not written, things which happen in the corridors, things that we whisper to each other, we don't speak about them openly. This is where ethics is needed, and that's where leaders need to show that they are truly leaders. Damir, recently at one of the events, it was said that if you want to understand how an organization works, look at its leader. Here you can see a kind of mirror effect for subordinates, and this raises another interesting question. Can we expect higher level of integrity from a leader than from his team? Also, do you think it is possible to teach integrity to leaders, or is it solely a matter of personal choice and values? That's another good question. First of all, for a leader to be a true leader, he or she must always keep sending a message to the subordinates. And sending a message means that basically we take care about how we behave, what we say to people, how we react to different situations. This is more powerful than any code of conduct that we can write. Because we can write in the code of conduct ideal way of behaving, but if the subordinates see that the boss is not acting in line with this, they will not care about code of conduct either. So behavior of a leader is more important than things which are written down, including things which are part of the legislation. I have seen in my career in many situations people saying, if my boss is telling me to do something, I will do it something. Even if it is wrong, I will do it because I believe that my boss knows why he issued such order to me. And this is wrong because public servant in this case is forgetting what is his or her main duty, and the main duty is to protect public interest. Our subordinates always mirror our behavior. We have to understand that. And there is a huge responsibility on the shoulders of leaders, ministers, heads of institutions, and so on, to act properly, because every move that they make is watched by their subordinates. And if they see that the leader is cutting corners, tolerating certain things which should not be tolerated, and so on, then they will probably
start acting in the same way. So that's one thing. We also need to understand that being a leader does not mean, you know, having status symbols of a leader. It does not mean to have a black limousine. It does not mean to have big office and leather sofa set in the office or a huge TV inside. These are status symbols that some people confuse, and they think that they are leaders because they have the privilege to enjoy these symbols. But that's not the case, actually. That's not how it should be. Leadership is not about privilege. It's about responsibility. And that is what makes a leader, this feeling of responsibility. So back to the question you asked, I think we cannot expect from the team to act differently from how the leader is acting. And the second question, can integrity be taught to leaders? I think we cannot teach integrity in the way that we teach people, you know, how to establish KPIs. Leadership is not something that is technical in nature. Ethical behavior is not something that is ethical in nature. You have to simply adopt certain values. But what we can do is we can work on building environment in which acting with integrity comes naturally. Because in some environments, we have to admit that in some environments, it is not easy to act with integrity. In some environments, you have to be really brave to protect public interest, because somebody above is telling you you should do it in this way or we are going to make a living hell out of your life. This, if you face a situation like that, and I'm not exaggerating here, unfortunately, I'm not exaggerating because I've seen situations like that, then if you face this situation, it's very difficult to act with integrity. So we need to build environments, and it will not happen immediately, it will not happen overnight, but a systematic work on building environment in which acting with integrity comes naturally. It comes as, you know, it's easy to do it. It's not difficult. You don't have to be super brave to act with integrity. Now, how to create such environment? First of all, we start with creating awareness of ethical risks. Then we train people in moral reasoning. Natalia, you are a psychologist by nature. You understand what I'm saying here. We have to train people to have certain way of reasoning. People are not always bad. It's simply that sometimes their mind operates in a certain way, and we need to slowly change the way their minds operate. And of course, we need to encourage proper behavior, something that we wish to see in people. For instance, you know, self-reflection, introspection, self-criticism. These things help us to act with integrity, and if you know, many of us start behaving in this way, then slowly the environment changes. So if I'm to conclude this with one sentence, I would say that we cannot install integrity the way we install Microsoft Office. But what we can do, we can cultivate it over the years.
Thank you. Thank you so much, Mr. Damir, for sharing your extensive experience with us today. Your expertise in promoting integrity and ethical practices in public administration is extremely valuable for all of us working to strengthen transparency and good governance. We sincerely appreciate your time, knowledge, and the guidance you shared, which will help us advance integrity and professionalism within our own public service system. Thank you, and I hope see you soon. Thank you, Natalia. My regards to everybody. Yes, I hope we will see each other soon as well. And as always, Slava Ukraini! Героям слава! Дуже дякуємо Даміру, наш давній партнер, який завжди поруч і навіть в самі складні часи завжди був поруч із своїми коментарями, рекомендаціями, підтримував як Генеральний департамент з питань управління персоналом на державній службі завдяки своєму досвіду, тому дуже цінуємо цю підтримку. Ну що ж, ми рухаємося з вами далі. Наша панелька набирає обертів. І пане Олександре Слобожан, виконуючий директор Асоціації міст України, я запрошую вас до себе. Будьте зі мною поруч. Я дуже рада вітати вас на нашому форумі. Хоча більшість із вас... Хоча більшість із вас, всі, хто сидять зараз в залі і хто дивляться нас онлайн, я переконана, що ви дуже добре знаєте і Олександра Слобожана, і його роботу. І дозвольте мені кілька слів все ж таки сказати для офіційного представлення. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України з квітня 2017 року, виконуючий обов'язки виконавчого директора Асоціації міст України Олександр Слобожан активно співпрацює розвитку місцевого самоврядування в Україні, зокрема через підготовку реформи децентралізації, удосконалення законодавства та забезпечення ефективної взаємодії між органами місцевої влади та центральними органами влади. Пане Олександре, я дуже ціную вашу присутність сьогодні тут. Ми з вами зараз багато спільно працюємо, особливо коли мова йде про підготовку підзаконних актів для реалізації нового закону про службу в органах місцевого самоврядування. З вами і з вашими колегами також завжди на такій професійній, конструктивній ноті працюємо. У нас вибудувався діалог, який направлений на розвиток служби в органах місцевого самоврядування. Ми щойно, ось, ви бачили, з Даміром говорили про етичні дилеми, про лідерів і чому так важливо супроводжувати, власне, ці напрями. Ми з вами теж дуже часто постаємо перед непростим вибором, особливо коли треба приймати рішення, проте, ну, насправді це наша робота, як і багатьох очільників громад по всій Україні. І, пане Олександре, я думаю, вам є що розповісти з власного досвіду про доброчесність, про вибір, про важливість доброчесного лідера для громади і про те, як сильні доброчесні лідери змінюють громади. Але додам ще одне таке цікаве запитання, туди його закамуфлюю. На місцевому рівні також виникає напруга між політичними вимогами і професійною етикою. І часто виникає запит на захист власної репутації. Пане Олександре, поділіться, будь ласка, як лідеру діяти, якщо доброчесність вступає в конфлікт з політичною доцільністю? От вам слово. Дякую, пані Наталія. Дякую за системність, тому що сьогоднішній ваш захід з партнерами, він не перший і, я впевнений, не останній системно підходити. Приміщення тільки кожен раз різні змінюються. Минулий раз ми були в іншому приміщенні. Я на цьому хотів би зробити акцент, що тоді ми робили теж за підтримки наших партнерів презентацію посібника щодо нового закону про службу в органах місцевого самоврядування. Він не набув ще чинності, але дуже важливо, що ви безпосередньо, ваша команда і вся структура НАЦ, і всі, хто входять, тут вставлені безпосередньо, ну це як єдиний організм, що не чекаєте, поки він набере чинності. Тому що, знаєте, коли ми спілкуємося з представниками місцевого самоврядування, перше питання, які постійно задавали, та ось зарплата не відповідає потребам. І коли ми почали задавати запитання, а ви читали
коментар, який НАЦ спільно з Асоціацією міст зробили щодо нового закону про службу. Ні. Почали читати, ми робили з вами презентацію. Ого, тож треба розробити велику кількість актів всередині муніципалітету. Треба поміняти процедури. І пан Дамір, до речі, говорив про лідерство формальне, да, і реальне. Хто є лідером? Він, вона в даному випадку. Тому це перший момент, що з цього починається. А другий момент, ну, скажу відверто, я починав свою роботу в місцевому самоврядуванні і зараз фактично працюючи в асоціації. Особливість нашої асоціації міст в тому, що у нас не персональне членство. Членами є юридичні особи, тобто муніципалітети. І незалежно від персональної представленості важливі цінності. І в свій час, зараз це вже 1073 муніципалітети, ми працюємо там через 4 палати, це знову ж таки про політичну доцільність. Чому вийшли на 4 палати? Щоб в кожного був рівний голос. В 92-му році створені, і де-факто це бренд більше асоціації міст, але більше мені подобається слово асоціація муніципалітетів, тому що великі міста, середні, малі міста, сільські селищні громади. І ось в 2001 році асоціація міст вперше пройшла тест на доброчесність або політичну доцільність. І тоді в правлінні всередині були запроваджені правила. От уявіть собі, 64 члени правління, це мери великих міст, починаються від мільйонників і закінчуючи головами сільських селищних громад, де там 2-3 тисячі. І уявіть собі, що в цьому управлінні немає немає 2 представників з однієї партії. От вони сідають за стіл, у нас навіть є член правління, який очолює партію «Бджола». Можливо, ви не чули про таку партію. Є морська партія, є інша. І отут постає питання, якби вони, і в 2001 році була величезна криза, коли розглядався проєкт бюджетного кодексу. До цього моменту Україна не мала бюджетного кодексу. І почали превалювати політичні інтереси, політичну доцільність. І тоді, знаєте, як кажуть, кожна інструкція написана кров'ю, той негатив, який отримали всі органи місцевого самоврядування, він вніс те, що доброчесність вища за політичну доцільність. Бо тоді здавалося, одна з політичних сил на правлінні переконала саме такий формат редакції бюджетного кодексу, а коли почали його впроваджувати, всі отримали негатив, в тому числі той, хто його просував. Тому в нас в правлінні дуже сильно дотримуються правила аполітичності. Тобто ми розглядаємо питання, які є спільними для всіх. От, наприклад, 64% податку на доходи фізичних осіб. Не питання, знаєте, в нас на бюджетних консультаціях, дискусіях, а потім на зустрічі з президентом України Міністерство фінансів пропонувало різні варіанти. От перший варіант, давайте дамо тільки містам, обласним центрам 64% податку на доходи фізичних осіб. А потім, давайте дамо тільки містам обласного значення. А остання пропозиція була, давайте дамо тільки членам Асоціації міст України. І ми пройшли цей тест на доброчесність, коли сказали про те, що в нас спільна позиція, незалежно від того, великий це муніципалітет або маленький, якщо ці додаткові 4% направлені на те, щоб були якісні публічні послуги для громад, то їх мають отримувати всі безпосередньо муніципалітети. Так само і в правлінні, коли ми розглядали питання місцевого акцизу з пального. Це ж канадський досвід, який запроваджений, місцеві акцизи. В Україні до 2015 року не було таких речей. Місцевий акциз з сигарет, з алкоголю, з пального. Тоді ми пропонували ще з канабісу, але нам сказали, що в Україні ніколи це не буде легалізовано, хоча 30% з продажу в Канаді його отримують. І я, якщо можна, поділив себе власним досвідом. Коли я працював юристом, виникла, тому що Дамір багато говорив, ви йому задавали це запитання про моральний етичний вибір. І знаєте, у нас зараз величезна проблема в місцевому самоврядуванні, точніше у місцевого самоврядування. Я працював юристом і уявіть собі ситуацію, що розглядається справа
громадянка, мешканці громади судиться з нашою територіальною громадою. Що зараз всі державні органи, які забезпечують законність, які в них є виключно припис. Незалежно від того, доцільно чи недоцільно, вони мають подавати апеляцію, і в них єдиним показником ефективності їхньої роботи є виграна справа. Так розписують на мене справу, але громадянка повністю права. Зараз ми живемо по старому житловому кодексу, якому багато-багато років, і я сподіваюся, що парламент його найближчим часом змінить, так як ми змінили закон про держслужбу, закон про органи місцевого самоврядування, і от громадянка з нами судиться. Почекайте, ми ж для цього, щоб не найгірше, відверто. Вона з нами судиться, і моє вище керівництво дає задачу, що ми маємо виграти цю справу за будь-яку ціну. Бо є така політична доцільність, що от ми прийшли новообрані, і ми не маємо програвати. І постає питання, моральний вибір, юрист муніципалітету, безпосередньо працівники муніципалітету, вони захищають кого? Самих себе чи інтереси територіальної громади? Якщо порушено право на житло мешканки, і якщо його можна через недосконалість українського законодавства, а цей житловий кодекс – це радянський ще спадок, і якщо справедливість може бути доведена тільки через рішення суду, що орган місцевого самоврядування необхідно зобов'язати через суд вчинити певні дії. Знаєте чому? Бо інакше ні мер, ні інші не можуть вчинити будь-які дії, бо це суперечить кодексу. А відповідно, якщо вони забезпечать громадянку житлом, і я як юрист, то до нас прийдуть правоохоронці і пред'являть 364-365 статті, і постає моральна дилема. Тобто ми програємо суд, значить забезпечуємо мешканку житловими правами, вона отримує житло, вона 10 років пропрацювала, прибирала вулиці в місті відповідно, і вона заслуговує на це, щоб отримати це житло. Бо інакше, якщо вона його не отримає, я більше вам скажу, вона не зможе його передати у спадок. Жінка була при смерті, і в неї неповнолітня дитина, яку вона хотіла забезпечити. І оце ми, на мій погляд, чинили на той момент правильно, але прийшлось дуже довго доводити, бо тоді не було тих документів, які розроблені зараз НАЦами, доведені до кожної територіальної громади, це кодекси етичної поведінки. І тоді ми ходили по депутатським комісіям разом з моїми колегами-юристами, і знаєте, що доводили? Що це етична проблема. По-іншому, ніж через суд нас зобов'язати, ми забезпечити житлом жінку не можемо. Але по факту завдання муніципалітету забезпечити права мешканців громад. І якщо не досконале законодавство, то відповідно ми маємо знайти всі відповідні шляхи, щоб не понести відповідальність і забезпечити. І діяти в першу чергу, тоді не було кодексів етичної поведінки депутатів, посадових осіб. Це власний приклад життя, за який я і мої колеги, на той момент депутати, не шкодуємо. І ось чому ми підтримуємо, що ці певним чином застарілі норми треба поміняти. Бо ми проаналізували, от зараз останнім часом, ви, мабуть, чули, 600 підозр за 2 місяці, це 60 днів, вручено органам місцевого самоврядування. І це знов, я вам, 600, це по 10 підозр в день. І я вам навожу наступну етичну дилему. Місто Тєфіпель, Хмельницька область, не буду розкривати суть деталі, хто правий, хто не правий, але у мера і у директорів шкіл теж дилема. Забезпечити теплом дітей в закладах освіти, або понести потім відповідальність, бо законодавство таким чином не дозволяє нам відшкодовувати різницю в тарифах в умовах воєнного стану, є свої особливості. І вони вирішують цю дилему, вони забезпечують теплом, але їм вручають підозри. І оце питання того, і вручають ці підозри не тому, що є там якісь порушення, бо система побудована таким чином, якщо далі не оскаржувати рішення, то тоді працівники, це і в податковій, так і в багатьох, якщо ти далі не оскаржуєш їх до Верховного суду, до тебе прийдуть інші перевіряючі, запитають, а чому ти це не зробив?
і тобі виставлять ці висновки, що ти не прийняв рішення, от як ми на місцевому рівні, да, дуже просто, я вам розказую дуже просто, що програний суд, і ви не подали апеляцію, а потім касацію, значить ви були суб'єктивно зацікавлені, і віддяв зговор з неустановленими особами, ви діяли не в інтересах держави. Бо стоїть форма оцінювання. Ось чому велику роботу робить нація, чому ми допомагаємо. Це зовсім інший KPI для публічних службовців. Не кількість папірців, а якість виконаної роботи. А в інших державних органах, на жаль, стоять такі речі. Це ж я навожу приклад. Я багато вже говорив, Тому, по суті, ви наводите приклади. От, пане Олександре, у мене, звісно, що є ще одне для вас запитання в продовження нашої панелі в форматі доброчесності. От дійсно, якщо ми хочемо від кандидатів, доброчесних кандидатів, хочемо, щоб вони були з нами, ми, звісно, маємо забезпечити таку процедуру, яка допоможе нам відібрати цих людей. Проте, давайте з вами уявимо і підемо трошки далі, проговоримо про те, як утримати таких людей. Я поставлю запитання для вас таким чином. Мені, насправді, його теж колись поставили панове журналісти із регіональних медіа на одному із заходів в Рамаді. Тоді ми для них розповідали про реформу державного управління, про нову генерацію фахівців з питань реформ. І один із журналістів поставив таке колюче питання. Він сказав, от дивіться, зараз ви набираєте 100 осіб, доброчесних фахівців з питань реформ. А от є вам бочка з солоними огірками. Ось, от закинете ви туди пару свіжих огірків, що буде далі? Що, власне, з цим робити? І отут, як ви гадаєте, пане Олександре, якби ви відповідали на це запитання, що б ви сказали в контексті цього запитання, якою була б ваша відповідь, і що, власне, ми можемо зробити, щоб утримувати доброчесних, професійних людей, адже ми не хочемо, щоб вони стояли перед вибором залишатися чи йти. І ми ж хочемо мотивованих людей, які насправді працюють на результат. Да, насправді колюче запитання і складне запитання. І всі, хто перебував на публічній службі або хотів туди йти на публічну службу, я маю на увазі державну службу, місцеве самоврядування, він, мабуть, переживав таку кризу. Відверто, я в Асоціації міст працюю більше 15 років. Прийшов на саму початкову посаду консультанта з юридичних питань. В нас була така гаряча лінія, телефон Nokia 3310, там були кнопочки, на Київстарі було виведено. І суть цієї лінії була в тому, знаєте, коли я про це зараз говорю, багато хто посміхається, і ви зараз посміхнетеся, да? Що у нас був такий лозунг: ми захищаємо самих незахищених мерів. І коли цей слоган звучав, то було дуже дивно, але суть була дуже проста. Тобто будь-який сільський, селищний, міський голова, працівник муніципалітету міг набрати гарячу лінію, натиснути кнопочку і, відповідно, йому там говорив автоответчик. Якщо ви хочете отримати відповідь на питання там земельних відносин, натисніть там 9 або 8 з бюджетних питань. Потім все це перетворилося в одну кнопку, як розмовляти з прокуратурою. Абсолютно всі дзвінки пішли. І потім ми закрили цю лінію. Так ось, попрацювавши консультантом, і потім в мене в асоціації працюють люди, які до цього працювали по 20 років, по 25 років, організації всього 33 роки, і я вже 15, да? І отак по щаблям певним чином піднімаючись. В регіональних відділеннях велика кількість людей, і в основному це колишні працівники з публічної служби, тобто керівники, наприклад, управлінь, фінансів з обласних державних адміністрацій, потужні люди, але вони залишилися. До чого я це підвів? Да? Ну, здавалось би. І я відверто вам скажу, і, мабуть, кожен менеджер
це скаже, хто пройшов такі речі. Особливо, знаєте, коли 24 лютого я опинився в Бучі, а мої працівники без мене знали, що робити, і робили. І ніхто вказівки не отримував. А там просто не було зв'язку. І місяць, знаєте, такого певного, я називаю це курорта, і все працювало, всі робили. Зарплати не платились. Я до чого це веду? Якщо ви хочете мотивувати працівника виключно заробітною платою і утримати доброчесних працівників зарплатою, завжди знайдеться той, хто запропонує зарплату більшу. Завжди знайдеться той, хто запропонує умови ліпші. Скаже, ти працюєш тут 8 годин на $1000. Я тобі пропоную 4 години на $10 000. Я з цим стикався, коли в мене гарних співробітників, гарних аналітиків, просто, я би навіть сказав, олігархи забирали їх, відповідно, і ці люди тухли. Я їх зустрічаю, в них класна зарплата, все. Я кажу, що вони кажуть, немає драйву, немає місії, немає за що ми боремося. Можна було просидіти без зарплати, але ми знаємо, що це наше звернення, участь в комітеті, це ми за всіх. Це ми за те, щоб людям не підвищували тарифи. Це ми за те, щоб люди були з теплом, з водою. От останній приклад я навожу. Уявіть собі ситуацію. Зараз війна, да? А в нас є один національний регулятор НКРЕКП, я про це відверто кажу, бо це були громадські обговорення, який запропонував в умовах війни відмикати боржників, водоканали і теплопостачальні компанії від електрики. І знаєте, кого вони першим запропонували відключити в травні місяці? Місто Харків. І от ми з травня місяця, мої працівники, борються з національним регулятором, в яких відверто у членів наглядової ради зарплати не в десятки разів, а в сотні разів більше. Але ми боремося, ми виграємо зараз, я впевнений, що ми виграємо цю історію, бо вони більш мотивовані. Тобто, якщо навіть одна людина, тому оцих 100 людей, які ви їх відбирали, і хто б що не говорив, вони все одно як камінчик, який в воду кидається і розходяться кола по ньому, вони все одно міняють систему. Якщо одна людина з'являється в колективі, яка вмотивована і яка є, давайте говорити відверто, доброчесною, тобто вона приходить і вона нікого не вчить життю. Вона каже, це не прийнято. Для неї не прийнято. Вона нікого не осуждає. Я бачив це на публічній службі, певні там відносини, вирішення так питань, але тих людей завжди поважають. Поважають і вороги, будемо так казати, вороги по якимось принципам. А другий момент надважливий. Це такий принцип теж викарбований з життя. Якщо людина критикує, чим відрізняється, критикує персоналію, то вона весь колектив вам розпорошить. Відповідно. Якщо принципи ідеї, яка б вона не була складна, тримайте її в себе в колективі, бо для неї головне там справедливість, правда, певні принципи. Я наведу вам з власного життя. От є один народний депутат. Багато каденцій пройшло, і цей народний депутат подає поганий законопроект на думку місцевого самоврядування. Давайте так говорити, да? І от є два варіанти проведення кампанії адвокаційні. Доброчесна, як я її називаю, коли критикуються норми законопроекту і доводиться на прикладах, от сьогодні на конференції, то, що було онлайн, і то, що ви цитували, чому важливо викладки статистичні і аналітичні? Тому що це не власна думка, там, моя, пані Наталі, будь-кого з вас, ми ж можемо суб'єктивно думати, а це узагальнено на підставі цифр. І ось коли критикуєш положення законопроекту і пропонуєш варіанти, але не критикуєш автора. Знаєте, чому доброчесність тут захищає вас на майбутнє? Тому що народний депутат через місяць, два, три, цей же самий, якби ви критикували його персонально, подає інший законопроект з іншої сфери,
який є позитивним для місцевого самоврядування. І вам треба хвалити цей законопроект, щоб його проголосував парламент відповідно. А якщо ви до того налили бруду на людину безпосередньо в будь-якій історії, ви вже не зможете провести цей законопроект. Тому що інші фракції скажуть, почекайте, ви ж тут були проти цього народного депутата, а тут же за. До вас немає довіри. Тому, коли ви використовуєте принципи доброчесності, ви себе захищаєте. Бо, здається, відповідаючи на ваше перше питання, політична доцільність і так в місцевих радах, що політично доцільно зараз проголосувати от за це і всі засоби, які є, використати, бо вони гарні. Але це недалекоглядність і стратегічно ви програєте. Можливо, ви не допустите прийняття цього законопроекту, але на майбутнє інші законопроекти ви не проведете. А от коли ви критикували безпосередньо положення законопроекту, безвідносно до автора, або рішення місцевої ради безвідносно до автора, або принципи певні, пропонували свої, ви і надалі зі всіма в гарних відносинах, ви і надалі можете шукати в себе союзників і виступати проти опонентів і проводити рішення. І це може зробити одна людина. Відверто. Одна людина. Тепер приклад, як це міняється. Народний депутат України, пан Андрійович, обрався, зайшов в парламент, був мером Надвірної, Івано-Франківська область, і каже, мені тут некомфортно. Некомфортно, як він для себе прийняв рішення. Він здав мандат і повернувся, переобрався мером. Але що він зробив тоді, коли це не було мейнстрімом? Місцевий акциз пального мали відмінити для всіх громад. Ніхто не підтримував в парламенті. Новий парламент взагалі не знає, що таке місцеве самоврядування. Один одного ще не знайомі. Відверто, давайте будемо говорити. Він один з місцевого самоврядування на той момент був, він подає поправку один, да? Але оскільки до нього вже ставлення було, що він завжди діяв етично і доброчесно, до нього колеги прислуховуються, і ця поправка набирає довір, да? І ця поправка набирає майже 300 голосів. Він проголосував, поставив, проголосували, здав мандат, повернувся на міського голову. Він один був. Власне, ви відповіли мені на те наше основне запитання, яке я задаю геть абсолютно всім нашим учасникам. Чи є доброчесність тим фундаментом, на якому будується довіра громадян до державної влади? Фактично, один, який діє доброчесно, може переконати інших, і виникає, відповідно, відчуття довіри. Я вам дуже дякую. Пане Олександре, дякую вам. Ви сьогодні, наприклад... Більше особисто розповідав, ніж про закони. Розповіли, да. Мені дуже приємно було приймати вас тут. Я вам дуже дякую за участь на цій панелі. І зараз я хочу сюди запросити пані Анну Федоренко. Залишайтеся з нами. Вона сяде? Да. Я хочу запросити пані Анну Федоренко, спеціалістка про ООН з корпоративної культури і доброчесності. Пані Анна має значний досвід у впровадженні етичних стандартів розвитку корпоративної культури і підтримки ініціатив, які спрямовані на підвищення прозорості, підзвітності і доброчесності в публічному секторі. Скажу, що професійна діяльність ваша включає розробку практичних інструментів навчальних програм для державних службовців, а також підтримку організацій, створення середовища, яке сприяє етичному ухваленню рішень. Пані Анна, я вас рада вітати сьогодні на нашому форумі. Ви будете, так би мовити, замикати цю панель. Напевно, тут варто сказати, що ще пару тижнів тому ми з вами зустрічалися на презентації одного із онлайн-курсів, який був також присвячений питанню доброчесності. Проте, у великій мірі, цей курс був таким яскравим прикладом впровадження нових інструментів в управлінні персоналом, і ми говоримо зараз про підтримку персоналу і про адаптацію. Проте, як ми зустрічаємо наших працівників в першу чергу? Тож, моє питання до вас одразу. Як керівники можуть створити таку організаційну культуру, як етика і доброчесність, що не є додатковими вимогами, а стають, так би мовити, нормою життя? І що ви запропонували в першу чергу?
Ще раз вітаю. Дякую за запрошення і дякую за презентацію курсу в тому числі. Можливо, хтось ще не бачив, то дійсно рекомендуємо пройти. Якщо говорити про пораду, мені дуже відгукуються доповіді колег моїх попередніх, бо коли ми говоримо про етику, для керівника це насправді козир в рукаві. Це інструмент його лідерства в організації. Не просто бути управлінцем чи керівником. Це його ключ до довіри всередині команди. І це інструмент, який об'єднує команду насправді і веде до цілей, до результатів, а не просто ми приходимо на роботу і виконуємо якісь щоденні задачі чи в якомусь процесі існуємо. Тому для мене це інструмент, який має існувати у якісного, ефективного дійсно лідера, а не просто керівника. Як це може стати нормою? Перш за все, власний приклад і поведінка. Тобто треба зрозуміти, що це дійсно мені як керівнику допомагає, і це точно інструмент довіри моїх колег до мене. Друге, я б трошки змінила, мабуть, розуміння статті 19 Конституції, де всі у нас звикли захищатися нею у форму і у спосіб. Хочеться, щоб ми не обмежували себе ось цією нормою в аспекті того, що кодекси етики, інструкції, внутрішні правила поведінки можуть прийматися. Чомусь сприймається так, що якщо в законі не написано такої норми прийняти обов'язково, то ми, не дай Боже, юристи вас будуть всі відмовляти, ви стикнетеся просто у взаємодії з ними і в битві, вас будуть дійсно відмовляти у затвердженні таких норм. І я думаю, що кодекси етики на місцях зараз теж трошки так пошатнули цю ситуацію. Але це дійсно про додаткові інструменти. Наше законодавство дійсно, погоджуюсь, недосконале. І ось такі процедури, які підказують, як робити, підказують, як вчинити в неоднозначній ситуації, будуть помічними. І це не тільки про етику і доброчесність, це про ті норми запобігання корупції, недопущення конфлікту інтересів, інших порушень, обмежень під час виконання службових обов'язків. Гаразд. А якщо ми говоримо про роль служб управління персоналом та антикорупційних уповноважених, яка їхня роль? І що, власне, вони можуть зробити для органу публічної влади для розбудови доброчесності? Дякую, що в цьому запитанні є обидві ці підрозділи, бо насправді антикорупційна робота в цілому і розбудова доброчесності – це дуже інтегрована функція. І все одно сьогодні, можу точно з досвіду сказати, що вона дещо не сприймається або не дуже добре сприймається в організаціях, бо це сприймається як якась контрольна функція. Для нас дуже важливо взагалі, щоб антикорупційна робота була інтегрована в роботу. І насправді чітка взаємодія з HR-підрозділом або зі служби управління персоналу, вона може стосуватися декількох напрямків. Перше, це безумовно інформація про ваших кандидатів, про ваших працівників, персональні дані, які потребують десь перевірки, потребують додаткового навчання. Друге, це професійний розвиток ваших фахівців. HR відповідає за розвиток і не тільки професійних здібностей, а і софт-скілів, і в тому числі доброчесності, запобігання корупції. Це потрібна постійна роз'яснювальна навчальна робота. І тут HR, ваш працівник, ваш помічник, і ось наш курс якраз доводить те, що це була злагоджена робота задля працівників. І ми не перетягуємо якісь повноваження один із одного, ми працюємо злагоджено на нашу команду, на нашу організацію. Це не залежить, це держава чи бізнес насправді. І третє, насправді, це те, що в будь-якому випадку ми завжди працюємо з ризиками. І HR інколи знає багато процесів краще, бо вони дуже до великої кількості процесів долучені. І це інколи допомагає мінімізувати якісь ризики, як на етапі добору персоналу, до речі, що дуже важливо. І тут антикорупціонери, або уповноважені, вони мають долучатися, мають перевірити декларацію, мають перевірити особисту історію, репутацію вашого потенційного кандидата чи там middle менеджменту. Тому в принципі для служби, для організації дуже важливо, щоб ця синергія існувала, а ми не відштовхувалися чи не захищалися один від одного. Я дякую. Да, це можна розглядати, впроваджувати цілком логічно. Це наші, скажімо так, і партнери-амбасадори, я маю на увазі HR і Антикора. Ми на них спираємося. З цим, якщо вам повезло, як мені, допустим, то я думаю, що тут все владнається. А от не всім може таке повезти. І перше, що ви порадили керівнику при відборі такого HR, на що треба звертати увагу, і при відборі Антикора?
Дуже гарне запитання. Ну, по-перше, керівнику взагалі варто мати якийсь свій ціннісний орієнтир. Це допоможе відчувати людину і задавати тон, кого я до себе обираю, тобто там певну рамку мати очікувань від людей і ну, дійсно перевіряти не тільки професійні здібності, які обов'язково мають бути, але ось такі особисті персональні здібності, цінності, принципи діяльності, вони мають бути теж перевірені. HR, безумовно, має володіти певним емоційний інтелект і ось ці емпатичність, бо ми працюємо, знову ж таки, ми маємо забезпечити середовище нашої команди якісне від матеріального, там, забезпечення відпусток, забезпечення дійсно мотивації і професійного розвитку, якісних постановки KPI і якісної оцінки і відповідне преміювання і заохочення з результатами цієї оцінки. Тому HR – це не тільки про накази, про відрядження, не тільки якісь перевірки чи документообіг такий кадровий. Для уповноваженого тут насправді дуже важливо перевірити наявність компетенцій базових, але це взагалі така складна професія і універсальна, чесно кажучи. Ми свого часу ще працюючи в НАЗК розробляли професійний стандарт для уповноваженого з антикорупційної роботи, де чітко виписані перелік знань і компетенцій, які мають бути, і перелік таких м'яких компетентностей, як аналітичні здібності, комунікація, доброчесність, які теж варто перевіряти під час добору таких фахівців. На жаль, часто цього не відбувається, часто цю особу обирають, от ти будеш за це відповідати, ці нещасні люди дуже цього не хочуть робити і сприймаються як додаткове навантаження. Відтак, ніякої мотивації до роботи, відсутність інколи досвіду цієї роботи, воно створює якусь проблематику неякісних виконання завдань, нерозуміння того, навіщо я це роблю, і відтак, в тому числі, відсутність комунікації. І знову ж таки, я кажу, що і для HR, і для уповноважених комунікація внутрішня, зовнішня, відкритість – це дуже важливі персональні здібності, які просто допомагають реально виконувати свої щоденні завдання. Антикору виявляти тоді проблемні місця. Виявляти, тут же дуже велика кількість роботи, знову ж таки, основна задача – управляти ризиками. Щоб мені їх виявити, мені треба прийти до всіх моїх працівників і запитати, може у тебе якісь проблеми, що в тебе в процесах. Плюс уповноваженому мають довіряти, якщо є повідомлення про корупцію, і потенційно працівник хоче бути викривачем, він має бути впевнений в уповноваженому, прийти і знову ж таки побудувати розмову так, і уповноважений має бути десь психологом навіть, відкрити, сприяти відкриттю цієї особи, витягнути якісь потрібні дані для того, щоб це повідомлення було якісним і було потім розглянуто, бо інакше буде просто відповідь, що не відповідає. Дякую. Тоді вже на завершення традиційне запитання, яке я задаю абсолютно всім нашим спікерам про доброчесність. Чи є вона тим фундаментом, на якому будується довіра громадян до державної влади? Однозначно, я не думаю, що сьогодні хтось був, хто сказав, що ні. Я, мабуть, трошки, якщо маємо декілька хвилин, відштовхнусь від того, що часто не розуміють впровадження доброчесності і, в принципі, впровадження антикорупційних інструментів, не розуміють ефективність цих інструментів для організації. Особливо це стосується якихось матеріальних вигод. Насправді, і доброчесність, і антикорупційні інструменти – це запорука ефективної організації роботи. Коли процеси налагоджені, коли всі фахівці в команді знають, що робити, які у них кінцеві результати роботи, які вони роль привносять в організацію і як частина структури. І насправді, якщо ми говоримо про державну службу, ефективність вона дорівнює якості державних сервісів. Щоб ми могли в лікарні отримати якісний сервіс, щоб ми могли отримати документи дозвільні в прозорий спосіб. І доброчесність – це засада, на основі якої якість буде забезпечена максимально відповідно, комплаєнтно, як згідно теорії комплаєнсу. Тому, звичайно, це про якість і про зрозумілість в тому числі. Тобто громадяни мають відчувати, що держава відкрита для них, що все дуже просто, а не забюрократизований механізм, де важко взагалі отримати якусь допомогу. Я вам дуже дякую. Пані Анна Федоренко, спеціалістка про ООН з корпоративної культури та доброчесності. Оплески їй. Ми вам дуже дякуємо за ваш виступ, за те, що ви сьогодні з нами, за ваші інсайди. Це було дуже, насправді, дуже змістовно. Я сподіваюся, що ми продовжимо нашу з вами співпрацю. Колеги, ми зараз переходимо до підбиття підсумків. Ми крокуємо, не вибиваємося з нашого графіку. Можливо, хтось хоче поділитися думками, які виникли під час обговорення.
Є мікрофон. Я не бачу рук. Окей, тоді все зайшло, будемо вважати так. Тут хочу тоді перейти до підбиття підсумків. Сьогоднішній форум насправді вкотре підтвердив важливість доброчесності на публічній службі. Я дякую всім причетним і організаторам, і нашим спонсорам сьогоднішнього заходу. Окрему подяку я хочу висловити співорганізаторам нашого форуму доброчесності, а саме Центру з питань доброчесності в оборонному секторі СІЦ. І сьогодні у нас із вами незвичне підбиття підсумків. Будь ласка, колеги, виведіть на екран мені QR-код. Насправді, кожна велика зміна починається з маленького особистого кроку. Ми багато говорили про доброчесність як цінність публічної служби, в тому числі і хотілося б сказати також про те, що вона все це має справжнє значення лише тоді, коли кожен із вас готовий діяти відповідально в своїй щоденній роботі. Власне, дякую за цим QR-кодом. Запрошую вас написати одне конкретне зобов'язання, яке ви готові взяти на себе після цього заходу. Це, власне, може бути невелика, але реальна дія. Наприклад, завжди перевіряти інформацію перед прийняттям рішення, або бути прикладом доброчесності для своєї команди, або власне, це ваше особисте зобов'язання, це такий особистий крок до зміцнення культури доброчесності в публічній службі. І таке зобов'язання, фактично, це така хороша рефлексія цього дня. Що ви берете з собою, і це ж, власне, заклик до дії. Самі себе будете закликати до дії. Отож, давайте буквально 2 хвилини для того, щоб знайти, продумати для себе і просто записати. Я теж це зроблю. Скажу, я нагадаю, цей QR-код на екрані, і ті, хто очно, можете на роздатці зараз в своїх матеріалах це знайти. Давайте заповнимо. Потім спільно подивимося, що ж у нас вийшло, які цитати ви обрали і які зобов'язання взяли. Тож, будь ласка, відкривайте телефони, скануємо. І ще пишемо, вже на завершення. А тут так цікаво почитати, да? Такі, да.
нас є 19 коментарів. Да, я бачу, у мене якраз на телефоні. Колеги, зупиняємося, і тепер давайте дуже коротко, швидко читаю, що у нас написала, потім ми підемо зверху вниз, донизу, тому що там буде певний висновок. Доброчесно виконувати свою роботу з повагою та розумінням ставитись до колег та оточуючих. Вчасно йти з роботи, щоб не використовувати надмірну державну електроенергію. Клас. Бути прикладом для інших. Приймати ті рішення, які будуть відповідати професійним вмінням і етичним правилам. Бути чесною при виконанні посадових обов'язків і як громадянка України. Чесною треба бути перед собою. Бути прикладом етики і доброчесності в своїй професійній діяльності. Бути чесною та відвертою в напрямку своєї діяльності. Провадження доброчесності в організації. Бути прикладом відповідальності, порядності та довіри. Бути прикладом доброчесності для своєї команди, бути щирою, оцінювати наслідки своїх рішень та відповідати за свої вчинки, будувати довірливі відносини, бути прикладом у цьому. Сприяння розбудові доброчесності в ОМС, поважати внутрішні норми організації, не запізнюватися. Десь тут поїхало у мене трохи, де тут у мене, ага. Хтось пише, ви продовжуєте писати, да? І мені просто їде текст. Так, не розголошувати службову інформацію, порядність перед собою, колегами та суспільством, бути прикладом для своєї команди, перевіряти інформацію, якою ділюся з оточуючими, бути чесними, їде текст, зі своїми колегами, повага до колег, поважне ставлення до інших. Відкладу всі справи, протисяду з колегами і поговорю на тему етичних дилем. Комунікація має значення. Вона не лише про відкритість, але й про відчуття єдності. Підтримати зміну назви форуму. А тепер дивіться, чат GPT нам дав рекомендацію. Я хочу, щоб ви просто зараз заслухали, тому що в цьому є сенс. Сприяти зміні назви ребрендінгу Рішельє форуму публічної служби, адже постать Рішельє не має відповідного значення для розвитку української держави. Перш за все, Рішельє був служителем Російської імперії, а потім вже все інше. Якщо ми лише почнемо роздумувати про справді ціннісну для України постать, ми точно згадаємо Григорія Сковороду або Євгена Чекаленка, до прикладу, зважаючи на українські цінності та об'єктивні умови сьогодення, настав час позбутися імперсько-колоніального сліду і у публічній службі, змінивши вектор у напрямку розвитку української ідентичності і цінностей української державності. Я хочу сказати, що ми нотуємо це, і я думаю, що ми до цього повернемося, і ми побачимо в наступному році, це вже буде не форум Рішельє, а це очевидно, що справедливо. Чат GPT нам зробив підказку. І у нас іще є два повідомлення до нашого переліку списку: виконувати присягу державного службовця. Власне, я це роблю від першого дня на держслужбі. І останнє – це моя присяга державного службовця, те саме, що і моя рамка доброчесності. Тож, ми можемо зараз поаплодувати один одному, і на завершення ще кілька слів. Шановні колеги, колежанки, я можу лише підвести підсумок і думаю, що сьогодні ми ще раз всі переконалися, що доброчесність – це не лише правила чи закони. Це такий особистий вибір кожного з нас про те, що ви написали свої зобов'язання, власне, все це демонструє. Ми готові не просто говорити про цінності, а й діяти відповідально, діяти послідовно. Кожне ваше слово на екрані. Можна вивести слайду? Я коли зайшла після перерви, прочитала і була, звісно, вражена, оскільки кожне слово на екрані – це крок до довіри громадян, до сильної, стійкої. Не це, а у нас було слайдо. Немає вже, да? Воно. Дивіться, кожне слово на екрані – це крок до довіри громадян, до сильної, стійкої публічної служби. Нехай ці зобов'язання наші з вами стануть для нас таким орієнтиром, компасом в нашій щоденній роботі. Доброчесність насправді починається з кожного із нас. І саме завдяки вам вона стане спільною культурою всієї публічної служби України. Шановні колеги, ми запрошуємо вас на каву. На цьому ми завершуємо. Щиро всім дякую і до нових зустрічей. Дякую.
взагалі розглядаєте ви питання підвищити 11-й сім'ї оклади?